Окей, почнемо з такого питання, яке, в принципі, мабуть, на нього можуть давати питання всі, але якось по черзі тільки. От, який основний метод синтезу похідних піридин? Як ви думаєте? Роблять аноксид, мабуть, він стає тоді більш реагуючим із електрофілом, тоді брать. Це частковий випадок того, що я маю на увазі, насправді. Ольга, можна, да, кажи. Найбільш поширений метод – це синтез по ганчу. Це не буде найбільш розпіарений метод синтезу піридинів, це правда. Може, найбільш розпіарений, так. Ланга. Ви ж бачили, які рогаті піридини утворюються в результаті такого синтезу? Ще й не зовсім піридини, а дегідропіридини, по факту. Які ще думки є? Ну, перша думка була в потрібному напрямку, але вона недостатньо узагальна. Ну, якщо похідні, може ще синтез гуарески? Аналогічно. Ну, я думаю, він, до речі, хоча, мабуть, приблизно так само, але це таке достатньо спеціальні піридини синтезують цими методами. А якщо декарбоніли із гідроксиламіном? Не в тому напрямку, думаєш. То ви хочете почути, типу, в загальному випадку, як це виглядає? Ну, очевидно, що це, ну, із ацеклічних сполук, так би мовити, збирається циклічний, ну, піридинове ядро. Ні. Це неправда. Так, Володимир, до речі, Ярослав і Віталій, ви з нами? Так, з вами. Так, так. Це добре. А то всяке може бути. Взагалі, ви про лабораторне отримання чи про мислові? Та й про промислові теж. Ну, якщо про промислове, то його отримують просто з реакції ацетилену і похідних, ну, і нітрилів, так, наприклад. До речі, це не основний промисловий метод добування, чесно кажучи, скажу. Ладно, я дам відповідь на це питання. Воно насправді дуже проста, просто трошечки неочікуваною може бути. Основний метод синтезу похідних піридин, це з похідних піридин. Мені запам'ятно. Думаю, зрозуміла ідея основна. Тобто, як правило, береться готова похідна і функціоналізується вже. Переважна більшість таких поширених нормальних похідних саме так отримують. Навіть в тому числі в промисловості, тому що, ну, основний спосіб добування піридину і його найпростіше похідних – це з так званої каменновугільної смоли, от, де вони там зустрічаються в якійсь кількості. Тобто, так, синтетичний підхід також існує, але він не є основним джерелом похідних піридин. От. Тому, власне кажучи, потім ми повернемось до цього питання, і в нас, в принципі, достатньо багато хімії функціоналізації похідних піридин. От, але зараз нам треба поговорити все-таки про методи збирання піридинового кільця. От, ну, вже тут ряд реакцій називалися вже у ваших спробах. Давайте спробуємо розглянути піридин. От, по яким способам ми можемо збирати його кільце? Через взаємодію аміака з 1,5 декарбонільними сполуками. Знаєте, в принципі, використовуємо, знаємо, знаєте, яку номенклатуру. Вказуючи кількість атомів з двох компонент, які беруть участь у утворенні піридинового кільця. Ну, власне кажучи, гетероциклічного кільця. Ну, от даний підхід тоді в такій номенклатурі можна як назвати? 1,5 декарбонільна сполука плюс аміак. Ну, це ж просто. 5,1 циклоприєднання. Це не циклоприєднання. Циклоприєднання – це певний тип реакції.
Це просто циклізація. Ну, її називають 5 плюс 1 циклізація дійсно. Ну, або циклізація CCCCC біелектрофілу з М бінуклеофілу, якщо вже бути більш точним. От. Ну, зрозуміло. Н-нуклеофілом тут нам підходить, по суті справи, які типи Н-нуклеофілів. Хто скаже? Вони повинні бути максимум цей первинними амінами або аміаком, тому що ну, в іншому випадку у нас буде кватернізований вже, ну, навіть не кватернізований. Коротше, кватернізований нітроген буде, якого не буде утворювати ароматичне кільце. От. Ну, взагалі кажучи, да, нам треба, щоб азот утворив два зразки. Ну, тому. Ну, взагалі кажучи, для ароматичної структури навіть три. Тому одну валентність азоту ми можемо зайняти замість такого. Тоді четвертинна сіль буде, якщо ароматична структура, ну або там є ще варіанти, зараз один розглянемо якраз. От. Це правильно. В якості, точніше, як 1,5 диелектрофіл. Що може бути використано? Якщо ми беремо просто 1,5 дикетон, то продуктом реакції є що? Ми отримаємо 1,4-дегідропіридин. Ми отримаємо дегідропіридин, абсолютно правильно. Тобто ароматичний гетероцикл ми дані реакції не отримуємо. От. Як цю проблему можна вирішити? Взяти ненасичену 1,5 декарбонільну сполуку. Так, можна взяти ненасичену 1,5 декарбонільну сполуку. Або взяти насичену і потім окиснити після циклізації. Можливо, так. Або взяти гідроксиламін. Або взяти гідроксиламін. Ще один варіант є дійсно. От. Ну, тобто, фактично, або ми зробимо більш окислений варіант азоту, або більш окислений варіант самої 1,5 декарбонільної сполуки. Нам треба один рівень окиснення тут. На один рівень окиснення підвищити. От. Ну, звичайно ж, обмеженням цього методу є що? Як ви думаєте? Те, що з'являються замісники в другому, шостому положенні. А, ні, ну це не то, щоб обмеження. Це швидше так. Риса. Які ще думки є з цього? Ну, напевно, обмеження в синтезі 1,5 декарбонільної сполуки. Тому що 1,5 декарбонільної сполуки, м'яко кажучи, не дуже доступно. Особливо не насичені. Ну, теоретично, там можна уявити собі, ну, якщо ми давайте вже таке щось помалюємо, то треба, мабуть, для цього запустити який-небудь кендро. Що ми собі уявляємо? 1,5 декарбонільну сполуку не насичену, то, в принципі, їх можна через реакцію конденсації теоретично отримати. Давайте спробуємо це зараз проговорити. Тобто, фактично, нам потрібен який-небудь ось такий от... Так, я включив демонстрацію цього самого. Кендро. Це працює? Так. Фактично, нам треба отримати... Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут. Ну, тут єдиний варіант ось так поставити, подивіться зразу. Яким чином можна спробувати отримати таку сполуку? Теоретично, принаймні. Ну, чи такого типу сполуки? Обов'язково конкретно такого може бути заміщення якісь. Реакція на конденсацію. А, ну, можна. Це, скоріш за все, робиться якимись, ну, альдольно-крутоновими конденсаціями. Ну, типу того, да, типу того. Ну, і що нам для цього потрібно? І в чому проблема тут такої альдольно-крутонової конденсації?
Ну, нам тут потрібен, виходить, якщо ми розіб'ємо подвійний зв'язок, от, то ми, ну, якщо ми розділимо молекулу по подвійному зв'язку, то отримуємо ацетони, отаку 1,4-декарбонільну, ой, 1,3, так, декарбонільну сполуку. Все-таки тому, що альдегід. А, точно, ми це можемо зробити з ацетоцетового естеру. Ну, дивіться, в чому, ну, або ацетилацетон, але в чому проблема такої конденсації, щоб ця сполука утворила отут подвійний зв'язок? Проблема в тому, що протон між двома карбонільними. Абсолютно правильно, що, як правило, карбонільними групами кисліше, ніж ацетон. Ця сполука виступає в якості карбонільної, а оця в якості метиленової, навпаки, нормальним чином. Тут треба... І цей кето... Коротше, карбон біля кетогрупи, він буде більш електрофільним, ніж біля естерної. От, і тому, скоріше за все, буде протікати конденсація не так, як нам треба. Навіть якщо ми зможемо... Де ми візьмемо естер, то таке діло. Може, тут, якщо ми тут поставимо такий водень, от, теоретично, ну да, така сполука малодоступна, але теоретично може бути, от, то теоретично можна було б очікувати. Тут вища реакційна здатність. Але все-таки іонізованість такої сполуки набагато вища, ніж такої, тому, ну, це буде точно проблема. Звичайно, можна взяти тут 1,3-декарбонільну сполуку, а тут пробувати щось захищати, а потім знімати. Але це вже стає чимось дуже складним і неприємним. Тому, власне кажучи, да, отримання 1,5-декарбонільної сполуки таким чином, це, в принципі, не дуже гарно. Ну, до речі, там є підхід до генерування ненасичених 1,5-декарбонільних сполук, виходячи вже з наявних похідних піридин. Хто знає, як це робиться? Розкриттям, виходить, піридинового кільця. Як, якою саме похідною? Яким саме чином? Зараз. Це робиться з альфа-алкіл похідних піридину під дією основи. Чесно кажучи, ти маєш на увазі, наприклад, 2-метилпіридин? Чи як? Так. Чесно кажучи, не бачив, щоб основою 2-метилпіридин розкривався. Там обов'язково потрібна додаткова ще умова, певно. От якраз, мабуть, які ще думки є з цього приводу. Ну, добре, я тоді скажу, можливо, пропустили цю реакцію, цікаво. Комплекс піридину ЗСО3, коли обробляється основою, от в нього відбувається атака якраз легко на альфа-положення, і він розкривається, ну, зокрема, лугами, він розкривається до, фактично, ну, якщо лугом саме робити це, то аніон діальдегід такого утворюється. Звичайно, дуже реакційно здатна сполука. От. Ну, якраз такий 1,5-декарбонільна сполука, яка якраз потрібна для нашої задачі. Це виходить ось така от, ну, його сіть. Це утворюється при розвитті піридину. І потім туди можна додати, наприклад, первинний амін чи аміак. Ну, якщо аміак, то воно назад в піридин закриється. Ну, от, а якщо первинний амін, то четвертина 7 може утворитися. Є такий метод. Ну, зокрема, для енарил похідних піридин, енарил піридинів в солей. Це, по суті, справи, мабуть, єдиний більш-менш адекватний метод, тому що піридин все-таки нормально по азоту проаналізувати важко. От. Ну, добре, то таке. У мене є для вас інше завдання. Зараз ви трошки помалювали. От. В рамках оцієї 5+1 концепції. Намалюйте мені, будь ласка, продукт взаємодії, ну і бажано якийсь механізм при цьому навести. Можливо, не максимально детальний поки що, але все ж таки. Гамма-пірону або гамма-піранону, це одне те саме, з, наприклад, метиламіном.
Що таке гамаперонон, всі розуміють? Або гамаперонон? Чому? Хто минулого разу на культуру здавав? Що таке піран, розуміють всі? Це добре. Де положення гама в пірані, розумієте? Ну добре, давайте я вам скажу, де. Альфа, бета, гамма, ось це. Ну і в четвертому положенні, тобто в гамма положенні, має бути кета група. Власне кажучи, нічого складного. Вперед. Повторіть завдання, будь ласка. Гамаперонон плюс аміак, точніше, метиламін, пробачте. Намалювати продукт, який утворюється, ну і якийсь щось схоже на механістичну схему, яка показує його утворення. Швиденько. Малюємо. Приєднання за Міхаєлем. Перша стадія даної реакції – це приєднання за Міхаєлем, по суті справи. Далі що відбувається? До подвійного зв'язку, ну, тому що можна це розглядати як один альфа-бета-ненасичену карбонільну сполуку. Після приєднання за Міхаєлем у нас, ну, формально можна намалювати щось таке. Ну, можна протонний перенос, який я зараз зробив, не робити. Це така справа. От. Далі відбувається. Ретро-Міхаель, коли від'єднується. Ретро-реакція Міхаеля, тобто дійсно реакція Міхаеля оборотня. От, і ми назад відщеплюємо і створюємо тут подвійний зв'язок. От. Далі. Можна казати про те, що відбувається таутомеризація цього енолу з наступною атакою енаміну через атомну. Собі. Можна це уявити як реакцію Міхаеля знову, по суті справи, відносно до цієї системи. От. Відбувається циклізація, і потім треба відчепити воду і дійсно утворити вже кінцевий продукт. От. Які механізмів в цьому семестрі, який ми вивчали, ця реакція не просто нагадує, вона ним і є фактично. Хто каже? Це було буквально три заняття тому, мабуть, плюс-мінус. А що за питання, вибачте, просто погано чути? Який з механізмів, який ми вивчали в цьому семестрі? Анрорик. Так, це типова реакція анрорик. Додавання нуклеофілу, addition of nucleophile, ring opening and ring closing, фактично. Це ми маємо. Це приклад реакції анрорик. Або рециклізація, як їх ще іноді називається. Рециклізація в даному випадку кисломісних гетероциклів в нітрогенномісні. Альфа-пірони теж цю реакцію дають. Ну і, мабуть, це з 1,5 декарбонільних сполук, точніше їх синтетичних еквівалентів, якщо говорити формально, то це, мабуть, є чи не найважливішим методом от, з даних реакцій. Яка ще реакція формально відноситься до 5 плюс 1 циклізації з класичних гетероциклізацій. Ну, вона насправді є більш складною, так би мовити, по компонентності, але на ключовій стадії вважається, що відбувається саме 5 плюс 1 циклізації. Можна говорити без черги. Так, це називається, коли роблять альдегіду двох молекул 1,3 карбонільного сполука і аміака, це доміно-реакція, коли у нас вступають в конденсації. Ми маємо альдегід, який реагує з аміаком, утворюється імін, і він в подальшій конденсації вступає. І відбувається так. Ні, я перепутав. Це не 5 плюс 1 циклізація виходить. Нам треба, щоб в кінці амін реагував. Не 5 плюс 1 циклізація. Так, да, тут неправильно. Це приєднання 1,3 декарбонільних сполук до альдегіду. У нас утворюється якраз формально інсіту 1,5 декарбонільна сполука, яка вже потім реагує з аміаком.
Яку реакцію ти описуєш? Що це за реакція? Як вона називається? Це реакція Ганчо. Абсолютно правильно. Це класична реакція Ганчо. Ну, прізвище Ганчо в хімії гетероциклів зустрічається, ну, на важливих реакціях мінімум двічі. Ми його будемо в дві реакції Ганчо ми з вами вивчимо за цей семестр. Оця фактично є класичною, дійсно, з якої завжди починають хімію гетероциклів, реакція Ганчо. Дійсно, синтез трикомпонентний, по суті справи, хоча формально у нас чотири молекули беруть участь в реакції. Дві метиленактивні сполуки нам потрібні, один альдегід і одна молекула, ну, аміаку, або, в принципі, може бути також первинний амін також. Продуктом реакції Ганчо є яка, який клас сполук? Три, п'ять декарбонільні піридини. Ой, 1,4-дегідропіридини. Ще раз? Просто звук пропав. 1,4-дегідропіридини. 1,4-дегідропіридини в синтезі Ганчо утворюється. Там іноді багато хто пише як кінцевий продукт ароматичні спродукти, тобто продукти ароматизації. Але насправді, по-перше, це певна задача їх ще ароматизувати, вони самодовільно цього не роблять. Коли ми в піридин вводимо акцепторні замісники, він достатньо стабілізується, дегідропіридин, точніше. От. Ну, а по-друге, це окрема стадія, яка, від, в принципі, до самого синтезу Ганчо не відноситься. От. Ну, давайте я вам запропоную синтезувати препарат фармацевтичний, який-небудь ніфедипін, наприклад. Нагугліть, що це таке. І зобразіть його синтез. А повторіть, будь ласка. Ніфедипін. Нагугліть його структуру. І пропоную вам його синтезувати. Отже, дійсно, цю молекулу треба збирати з фрагменту аміаку, очевидно, як, в принципі, всі впоралися з цим завданням, з цією частиною завдання, з фрагменту альдегіду відповідного. Ну, а тут у нас мають бути дві молекули бета-декарбонільної сполуки. Ну, єдине, що в мене було, так би мовити, до багатьох коментар, всі чули. Це те, що потрібно було зобразити саме 5 плюс 1 циклізацію. Для цього нам треба було реагувати молекули в наступній послідовності. Половина десь, мабуть, зробила саме так. Перша стадія – це взаємодія альдегіда з декарбонільною сполукою. Що це за іменна класична реакція, яку ми вивчали в минулому семестрі? Нагадайте, будь ласка. Альдегід плюс метиленактивна сполука. Михаеля? Ні, це не Михаеля реакція. Конденсація альдегіда з метиленактивною сполукою. Ні? Зовсім ніяк. Новина Геля це. Може. Новина Геля – це реакція. Альдегід, ну, чи карбонільна сполука плюс метиленактивна сполука. От, власне кажучи, різновид альдольно-кротонової конденсації, де у нас якості, як метиленового компонента бере сполука, в якій є два акцептори біля одного западу. Це перша класична реакція конденсації. Далі багато хто з вас вводив реакцію ці дві молекули.
Це, звичайно ж, не те, що погано, але який тип циклізації тоді це нам дасть, якщо потім оці дві сполуки реагуватимуть з собою? Що це буде за циклізація? 3+3? 3+3, абсолютно правда. А я, в принципі, декілька разів підкреслив, що це має бути 5+1, а тому канонічний механізм, от, хоча в книжках ви знайдете обидва, це взаємодія цієї сполуки з цією сполукою. Що це за реакція? Класичне імена. Це вже приєднання за Міхаєлем. Да. Це вже нарешті реакція Міхаєля. Так, ми маємо зробити тут єнол або єнолят. От. І ввести його в реакцію з оцим от положенням. Власне кажучи, от, і зробимо тут одинарний зв'язок, і тут одинарний зв'язок, а тут повернемо назад карбонільну сполуку. Ось ми утворили 1,5 декарбонільну сполуку. Давайте її зробити. Не вийде її нормально зробити. І другого зважає. Ну, а далі це те, що вже, в принципі, ну, розглядалося. 1,5 циклізація, власне кажучи. Приєднання аміаку, утворення іміну, точніше, є на мінус спочатку. Тому що коли ми беремо і вводимо в бета-положення карбонільну групу або інший екстракторний замісник, то стає стабільно, що його є на мінова форма. Ну, а далі взаємодія, ну, тобто цієї карбонільної групи з цією НН2, все нормально. От. Ну, в принципі, багато хто спорався дійсно. Єдине, що були там деякі в когось помарочки всякі, ну, треба з цим боротися. От. І щоб ваші механізми таких помилок, неточностей дрібних, які іноді трапляються, не зустрічалися. От. Тим більше тут я вимагав не механізм по факту, а схему. От. Але давайте повернемося до стадії, коли ми говорили про 3+1 циклізацію. Ну, маєте на увазі, коли ми взаємодіємо, вводимо взаємодію карбонільну сполуку з аміаком, 1,3 декарбонільну сполуку. От. Ну, мало би, мабуть, утворити імін, але я тільки недавно казав, що іміни з акцентором в альфа-положенні неотомеризуються геноміни, і в такому стані вони стабільні. Всі розуміють, чому вони, до речі, стабільні. Чому вони стабільні в такій формі саме? Ну, через високий рівень спряження системи. Так, тут легко намалювати спряження, де буде О мінус, тут подвійний зв'язок, тут одинарний, тут подвійний і наш 2 плюс. Дійсно, саме в такому вигляді, фактично, через це в нас ця сполука стабілізована. Можна дійсно синтезувати окремо дві сполуки і ввести їх в реакцію. Вони дадуть дегідрокеретин. От. Також. Це без питання, хто каже. От. І дійсно тоді фактично ця реакція може вважатися 3+3 циклізацією. От. Ну, але вважається, що от коли замішують все одночасно, то там все-таки відбувається 5+1. От. Але для чого може бути корисна оця модифікація 3+1 циклізації? Хто, який має думки з цього приводу? 3+3 циклізації. Якщо нам треба зробити несиметричну молекулу, ввести різні замісники, абсолютно тоді правильно. Ми спочатку готуємо одну сполуку і потім її вже замішуємо з іншою. Так, так, так. Окремо проводимо ці дві конденсації, потім їх змішуємо. Ну, от якщо ви загуглите найбільш поширений препарат даного класу амлодипін, от, то ви побачите, що він отримувався чи саме через таку стадію. Загугліть, ну, будь ласка. Ладно, давайте я його теж загуглю, щоб було швидше. Цей препарат амлодипін. Обидва препарати належать до класу антигіпертензивних, тобто піротопідвищеного тиску. Ну, я думаю, ви розумієте, що в даному випадку оцей фрагмент вводиться трошки пізніше все-таки. От, ну, тому що вільна аміногрупа буде заважати реакції. Або тут треба захищений брати, а потім знімати.
або вводити трошки пізніше через реакцію якусь заміщення по даному фрагменту. Але тут зрозумілим стає, що потрібно взяти ось цей фрагмент окремо, от, створити, ну, ми вже тільки намалювали, як саме. І фрагмент, який дасть нам ось похідну, це нам потрібно взяти, по суті, справи щось типу, такого типу зробити. Ну, тут нам буде якийсь буде. Якось ось так, я думаю, воно взагалі існує, або якийсь інший фрагмент. Тут ми поки що не можу сказати, як саме відстазується. Мабуть, що о, якась захисна. Ну, чи оцей фрагмент вигляді захищено. Ну, а тут уже цей аміак з азотом метиловим естером. А тут аміак, точніше, не аміак, а ортохлорбензальдегід потрібен з ось таким от бета-декарбонільною сполукою, з такою бета-декарбонільною сполукою, от похідною ацетоцтво естеру з алкоксипохідною в цьому положенні. Ну, про 3 плюс 3 циклізацію я б хотів з вами поговорити набагато детальніше. От, і я думаю, що зараз ми на ній дуже детально зупинимося. Тому що це дуже загальний метод синтезу піридинових похідних, а також конденсованих піридинів. От, де в нас, по суті справи, в реакцію вступає ТТТ і електрофіл, і НТТ або ТТН і нуклеофіл. 1,3. Обидвох випадках. Можна цю реакцію так і написати. CCN плюс CCC або просто 3 плюс 3 циклізації. Ну, в даному випадку в якості, точніше, як біоелектрофіл береться рецептор Міхейля, звичайно ж, це призводить до того, що ми отримуємо похідну дегідропіридину, ми опиняємося трошечки не на тому рівні окислення, який нам потрібен. Що потрібно зробити, щоб опинитися на тому рівні окислення, який нам, ну, власне кажучи, не потрібно рівні. Як потрібно модифікувати? Давайте я приберу фрезайвер з цієї структури. Як потрібно модифікувати акцептор Міхаеля, перевести його на наступний рівень окислення, на один вищий, щоб одразу утворювалася ароматична сполука. Що треба брати? Треба взяти в третьому, в бета-положенні до карбонільної групи, приєднати OH-групу. Ну, типу, 1,3 декетон. Так, потрібний рівень окислення нам дають 1,3 декарбонільний сполук. І дійсно, як CCC біелектрофіли використовуються дуже часто саме такі похідні 1,3 декарбонільні сполуки і їх синтетичний еквівалент. На цьому питанні ми зараз зупинимось дуже детально, тому що 1,3 декарбонільні сполуки і їх синтетичні еквіваленти знадобляться нам для синтезу, ну, дуже великої кількості гетероциклів в наступних темах також. Тому от те, що я зараз з вами проговорю, давайте, щоб ви звернули увагу і на і використовували на наступних заняттях. Так, це зараз займе трохи часу, але що робити? От. Що може бути, крім 1,3 декарбонільної сполуки, з точки мається на увазі дикетону, от, в реакції гетероциклізації, взагалі кажучи, і до чого це призводитиме з точки зору будови продукту? От. Хто, які варіанти запропонуємо? Що може бути замість кетогрупи в цьому положенні? Тут може бути естерогрупа. Давайте почнемо розбирати. Естерова функція. В даному випадку, коли відбувається гетероциклізація, то потім в тих положеннях гетероциклу, де в нас знаходилися оці атоми, що опиняється в цій сполуці саме? Коли проведеться гетероциклізація, то в відповідних положеннях гетероциклу у нас опиняється
А, нітроген. Та ні. В психологіях опиняються оці групи алкілі, замісники приєднані до етероцитів. Нітроген вже в сусідньому положенні. Якщо ми беремо естер в одному з положень, або в обидвох теоретично можна, то потім в продукті на тому місці, де був оцей атом, що опиняється? Ну, ОР замісник. Ще раз? ОH замісник. Ну, краща уходяща група. Майже завжди, якщо в нас гідроксиформа азинового ряду чи навіть азольного ряду утворюється, то основною таутомерною формою її існування є що? В гідроксипіридини в альфа або в бета положенні основна таутомерна форма існування – це що? Амід. Ну, пірон. Бета форма, фактично, так. Да. Формально вона або амід, або його аналог. Ну. Тому продуктом гетероциклізації, коли в нас в якості карбонільної сполуки, 1,3 декарбонільної сполуки, використовується десь естер, на місці цього естеру в продукті ми повинні очікувати карбонільну групу. Це, думаю, зрозуміло. Це треба запам'ятати, тому що ну, це дозволить вам в кінці кінців швидко малювати продукти гетероциклізації без розмалювання повного механізму. Ще які варіанти тут можуть знаходитися, крім естеру і кетону? Альдегідна група. Ну, альдегід, в принципі, так зрозуміло, тут такий кінцевий випадок, хоча альдегіди, наприклад, малоновий діальдегід – це дуже нестабільна сполука. Ну і так само кетоальдегіди такі доволі такі нестійкі сполуки. Вони існують, звичайно, от, особливо в вигляді солей. Вони можуть бути утворені, тут проблем таких критичних немає, от, але тим не менш, для малонового діальдегіду треба все-таки якісь синтетичні еквіваленти. От. Ну і різниці особливої від кетону немає, просто що вони утворюються. Що ще? Може знаходитись COOR? Ну так ось ж вона є. Ні, не ОР, а замість R, ну, R – COOR. Ні, ну так нічого не змінює. Надто тут справи такий самий, як замісник R, виконує роль ця функція. Ну, єдине, що реакція конденсації починається з цієї карбонільної групи. Чому? Бо вона є активованішою, ніж... Вона більш електрофільна, абсолютно правильно. Також можуть вступати в таку реакцію аміди. Ну, типу... Аміди теоретично так. От, і насправді дійсно NR2 група відходить в таких реакціях, кетогрупа залишається, але це досить поганий субстрат, тому що ну, відхідна група NR2 все-таки набагато гірша. Тому з цією метою саме аміди, як це біоелектрофільні компоненти, майже ніколи не використовуються. Там є інший варіант, ми до нього повернемося, їх використання, але це трошки інша розмова. Ну, добре, давайте я вам підкажу, тому що довго будемо наводити. Нітрил може бути. Якщо був у нас замість карбонільної функції нітрил, що буде в продукті на цьому місці? Аміногрупа. Аміногрупа, абсолютно правильно. Якщо там розмалювати всі таутомеризації, які відбуваються, врешті-решт, це дасть аміногрупу в кінці кінців на тому місці, де в нас був кетон. Абсолютно правильно. Які ще синтетичні еквіваленти можливі для бета-декарбонільних сполук? Фосфатна група на замість нітрилогрупи. Фосфонат? Фосфонат, так. Ну, мабуть, все-таки ні. Чому? Тому що нам треба все-таки, щоб тут карбон був. Ось тут саме. Інакше це не буде, це біоелектрофіл. Бета-кетофосфонати так, вони існують, але вони не дають піридини при гетероциклізації. Ну і потрібні нам гетероцикли. Ні, тут потрібен атом карбону саме обов'язково. От. Ну я підкажу, давайте повернемось назад до акцепторів Михеля, які в нас були. Ми запропонували ввести ваш групу сюди з самого початку, але ж можна сюди ввести щось інше, що, наприклад?
Є ще реакція Больмана-Ратса, де тут потрійний зв'язок. Теж дуже гарно, я хотів до нього вийти іншим чином, але так, давайте потроху, ну давайте вже запишемо, да, одразу. Ми можемо взяти тут не подвійний, а потрійний зв'язок. Ну, от, і тоді ми опинимося на потрібному рівні опису. Ще варіанти, що тут можна ввести? Нітрогенний буде такий карбонілий мін. Це буде єнамінокарбонільна сполука все-таки, тому що щось таке. А, точно, точно. Нам треба взяти не просто нітроген, а якийсь щось такий нітроген. Ну, тобто обов'язково він має бути динамічний, інакше тоді почнуться побічні процеси типу, яких, оця, ну, тобто оця сполука з'явиться фактично у нас тоді. Ми цього б не хотіли поки що. От. Але якщо взяти тут похідну вторинну аміну, то так, можна, дійсно можна. От. Такі єнаміно фактично карбонільні сполуки. От. Ну, іншими словами, потрібно ввести в це положення якусь відхідну групу. NR2 група, мабуть, одна з найгірших з цієї точки зору, але для реакції гетероциклізації вона цілком підходить. Тому що, ну, рушійною силою гетероциклізації є утворення ароматичної структури рівноважне. І, в принципі, в кінці вже, коли у нас відбулися утворення основних зв'язків, то, як правило, ця група потім відійде, так як нам потрібно. Крім єнамінокетонів, єнамінокарбонільних сполук, тут ще можна взяти, крім NR2. Ну, думаєте, тут аналогічно ж можна думати. Краще нуклеофури пропонують. Ну, третинну амонійну, четвертинну амонійну сіль використовують. Ну, навіть не знаю, як їх одержати, чесно кажучи. Мабуть, теоретично так, але просто єнаміни, коли алкілювати ви будете пробувати, вони ж по карбону алкілюються. Тому тут проблеми можуть бути. Та ні, таке не використовують майже принаймні. Інші групи. Ну, проявіть фантазію, це ж не складно. Метокси, наприклад. Алкокси, група, абсолютно правильно. Бета-алкокси карбонільні сполуки. Чудові на синтетичні еквіваленти бета-декарбонільних сполук. Ну і нарешті, ще більш ефективно, так? Нуклеофур. А це якщо оксиген на сульфур замінити? А то вже... Ну, ну, тоді краще вже не просто сульфур, а там SO2R. Таке рідко використовувати, теоретично можна, але так, ну давайте ще краще. Галогени? Ну, звичайно, галогени. От. Такі полуки не так складно утворити насправді. От, через реакцію кетонів з регентом Вейсмайера-Каха насправді це можна утворити. От. І фактично, дійсно, вони дають можливість провести реакцію конденсації. От. Ну, якщо говорити про такого типу сполуки, то я б окремо хотів би зупинитися на дуже важливому реагенті, який дає можливість утверджувати сполуки такого типу. Це диметилацеталь, диметилформамід. Ну, в принципі, з назви можна здогадатися. Диметилформамід, його диметилацеталь. Скорочено позначається як DMF-DMA. Диметилацетат диметилформаміду, ну, англійською мовою диметилформамід, диметилацетат, воно навпаки читається. Він, здається, навіть імени Рейген Бредеріка чи щось таке, я вже забув, що чесно, точно. От, ця сполука є досить гарним реагентом для синтезу такого типу похідних, з незаміщених по цьому положенні. От, тобто, фактично, ми отримуємо синтетичні еквіваленти бета-кетоальдегідів, які, як ви пам'ятаєте, не так-то легко утворити іншим способом. Ну, при реакції з карбонільним сполуком. Давайте виконуємо наступне завдання. Давайте візьмемо який-небудь повністю гідрований піранон, 4 піранон. Ну, в тетрагідропіранон формально правильно називати, це мабуть у нас. Давайте візьмемо DMF-DMA. Ця реакція йде без каталізу, вводиться, дивіться, сполуки в реакцію. Утворюється інтермедіат.
який ми вводимо в реакцію з... Ну, давайте візьмемо цей, він у нас уже готовий. Вперед, малюйте. Дуже важливий момент щодо ось цього типу реагентів, а також ось цього. Є винятки, коли тут акцепторний замісник, наприклад. Але, як правило, якщо ми використовуємо такі синтетичні еквіваленти 1,3 декарбонільне сполуку, вони в першу чергу реагують як акцептори Міхейра. Всі реакції гетероциклізації з ними починаються як реакції Міхейра, тобто з цього положення. Ну, а тут уже треба буде розібратися, як єнаміни реагують. Ну, до речі, може хтось зразу скаже, як єнаміни реагують, з якого атома в них починається реакція. Ні? Нема думок. Що тут більш нахлеофільний центр? Атом азоту? Чи ось цей атом карбону, який є фактично? Там, я думаю, атом азоту. Неправильно. Атом карбону. В єнамінах більш нахлеофільний атом карбону. До м'яких нахлеофілів. А нас м'які нахлеофіли. Отже, ну що тут мало бути? Перша стадія конденсації цих двох сполук. Приберу в сторону поки що. Як її розписувати? Ну, в принципі, так як у нас немає ніякого каталізу, почати слід було з дисоціації цієї сполуки. Ну, тут плюс або краще намалювати її на азоті. Це плюс. От. Фактично, з точки зору цієї сполуки, ми зараз намалюємо реакцію типу СН1 заміщення алкоксиду. Таким чином ми перетворюємо її на електрофільний реагент. Значить, цю сполуку ми беремо в якості нуклеофільної компоненти, власне кажучи, в якості метиленової компоненти. Вводимо взаємодію ці дві частинки. Щось дуже схоже на реакцію Манніха. Якщо ви таку пам'ятаєте. У результаті, ну так, спочатку ось так, потім викидаємо протон, ми маємо ось цю сполуку. Ну, фактично, це і є реакція Манніха, просто з нестандартним досить таким реагентом. Ну і далі тут уже само проситься, що потрібно зробити. Відчепити або метанол, або диметиламін. Ну, так як ми знаємо, що алкоксид група краща відхідна, то відчеплюємо саме її. І ми маємо подвійний зв'язок. Елімінування злекого спектру. Я придирався за цією ізомерією, ну, насправді там за все буде суміш, але все-таки цей ізомер, мабуть, основний, ну, оскільки, власне кажучи, є замісник, то його немає. От. Що говорити про язик ізомерії. Це наш 1,3 біелектрофіл. Якраз ви бачите, єнамінокетон. Ну, це біелектрофіл. Ми його вводимо в реакцію з N-цебінуклеофіл. Ну, тут є два варіанти, як розташувати ці два реагенти для гетероциклізації. Ось так, або ось так. Поєднати це в піридинове кільце. Ну, я звертав увагу на те, що ця сполука ми починаємо як акцептор Міхейля вводити в реакцію, цю сполуку, єнаміни, як це нуклеофіл. Кажу, що ось ми повинні утворювати зв'язки між цими атомами. Ну, і насправді, так, якщо розписувати механізм по-правильному, то, в принципі, звичайно ж, треба малювати ось цю стадію спочатку. От. Спочатку таке, потім стадію утворення тут зв'язку. І потім в стадію елімінування диметиламіну, утворення тут подвійного зв'язку.
Ну, але так як ми вже в принципі розуміємо, як саме працює та полука, на ця група має елімінуватися обов'язково, ми її для цього туди вводили, власне кажучи, і має утворитися гетероциклічний фрагмент, ми фактично можемо могли того не робити, могли це одразу намалювати. І утворити гетероцикл. Ми вже знаємо, що реагенти в нас відібрані так, що утворився саме ароматичний гетероцикл. Ну, помилки, які у вас були. Власне кажучи, в цій сполуці було пару помилок. Чомусь намагалися цю сполуку використати як нуклеофіл. Ну, очікувано, мабуть, відірвати тут протон і це використати як електрофіл. Не та сполука, звичайно, вже утворювалася, яка потрібна. Це був би гінамін, звичайно, він не був би ЦЦН. Він нуклеофілом нормальним. Це білий профіл, точніше. А також була проблема з регіозонерією. Уважно послухали, просто от все. Як бачите, насправді, якщо зробити все акуратненько, то нічого складного немає. Ну, багато хто дійсно впорався з цим завданням. Давайте ще для закріплення виконуємо ще одне завдання. От. Віталій, Ярослав. Поки так і не надіслав. Ну, ок, давайте тоді рухатись далі. Раз такі справи. Для закріплення виконуємо таке завдання. Візьміть так само цей самий бінуклеофіл і введіть його в реакцію з альфа-ціаноацетоном. Знову ж таки, не малюючи механізм детальної реакції, а розуміючи, що ви маєте отримати ароматичний піридин, пам'ятаючи, що яка група в нас дає, швиденько можемо намалювати продукт. Ну, якщо не виходить, то малюйте, звичайно, механізм, я теж не проти, але це просто буде набагато довше. Вперед. Ну, тут основна задача, знову ж таки, правильно розташувати два вихідних реагенти. Таким чином, як потрібно. Найбільш нуклеофільний центр цей, найбільш електрофільний центр цей. Значить, треба перевернути дану сполуку. Так. От і провести їх взаємодію, цих двох електрофільних центрів. Цих двох, точніше, сполук. Ну, перше, що тут відбуватиме, це утворення цього зв'язку. Ну, насправді тут дещо складніше, ніж це воно так просто намальовано. Нам треба приєднати, тут буде мінус, а тут буде плюс, потім перенести протон сюди на ваш, тоді воно стане так, як треба. Друге буде це утворення цього зв'язку. Ну а далі треба з цього зробити ароматичну сполуку. Ну не важко. Бачите, як це робиться. Раз, два, три. Знову ж таки, можна було, пам'ятаючи принцип реакційної здатності, що з нітрилу у нас утворюється міногрупа, зробити тут її одразу і утворити тут. І все. Ну, багато хто впорався. Добре. Добре. Потроху набираємо оберти. Ми, в принципі, з вами більш-менш детально розглянули на цей момент перетворення тобто варіанти електрофільної компоненти. Я переключусь в цей бік. Прийшла пора поговорити про цю компоненту. Основна ідея, що в нас потрібно
якимось чином, або зафіксувати повністю єнамінову структуру тут, або за рахунок тотомеризації її досягти в достатній концентрації. Як ви думаєте, які ще варіанти можливі CCN вінокулофілу, щоб досягти оцієї структури, власне кажучи, єнаміну? Так як він намальований, то CCN. Що замість єнаміну ще тут може бути? Тут складніше. Оксим. Не бачив жодного разу, щоб оксими з такою метою використовували, чесно кажучи. Якщо гідразони. Так само. Плюс там на рівень окислення вище, ніж потрібно. Це треба тоді від чимось відновлювати фактично. Наче не хотілося б цього робити. Добре, це питання дійсно порівняно складне, але тільки на перший погляд. Перше, що можна зробити, зробити ось так. Основна форма існування цієї сполуки, вочевидь, ось така. Але правда єдине, що тут беруть не як правило, а нітрил. Але з естерами також здається. Ціаноцетамід. Взаємодія ціаноцетаміду з, конкретно з бета-карбонільними сполуками. Що це за реакція? Не винагеля. Не винагеля – це конденсація альдегідів з бета-карбонільними сполуками. Це не гетероциклізація. А це якась реакція цього, Гуарескі щось? Угорескі або Угорещі, в принципі, так, здається, це румунське прізвище чи угорське, воно там транслітерація відрізняється в різних джерелах. Угорещі, здається, більш коректно все-таки. Дійсно, це взаємодія ціаноцетаміду з 1,3-декарбонільними сполуками. Щоб проілюструвати ваше розуміння глибоке цього процесу, я вам пропоную, не вдаваючись детально в механізм, взяти, наприклад, ось таку карбонільну сполуку. Як її можна отримати, до речі? Циклогексен і хлорангідрид трифторацетової кислоти. Хлорангідрид трифторацетової кислоти – надзвичайно нестабільна сполука, яка фактично майже не існує. Існує ангідрид. Але я мав на увазі не циклогексен, мабуть, а циклогексанон. Циклогексанон і естер трифторацетової кислоти. Це інша справа. Так, якщо взяти ангідрид або спробувати хлорангідрид, то інгуляти в нас з такими жорсткими електрофілами по кисню реагують. Естерова конденсація, звичайно, так, взяти циклогексанон і взяти трифтороетилацетат. Він чудово вступає в естерову конденсацію, даючи якраз бета-декарбонільну сполуку. Ось цю сполуку вводимо в реакцію з, нехай буде, щоб було якесь різноманіття, тіоціаноцетаміду. Без розписання механізму, знову ж таки. Так, воно так, чи так, чи так. Вперед. Влад. Правильно.
Отже, ну тут дійсно проблема основна – це правильно обрати регію ізомерії. Очевидно, що ця карбонільна група більш реакційноздатна, тому що біля неї акцептор достатньо сильний. В цій сполуці з двох цих нуклеофільних центрів, ну тут очевидно цей, ну через таутомеризацію, тобто через депротонування, точніше. От. Він буде більш нуклеофільний, це нуклеофіл, знову ж таки. Отже, вони зараз неправильно розставлені ці сполуки, має бути ось так. І ось ці два центри взаємодіяти першими мають. Власне кажучи, на цьому все. Ось так от домальовуємо. Єдине, що якщо так зробити, то це неправильний таутомер буде, тому що середини вони в такій формі мають існувати. Тобто, де на гетероатомі у нас НАЦ або САЖ. Та структура була б правильною відповіддю. Ну, або ця. Здається, для цієї саме сполуки ця основна все-таки, але то таке. Так, і Віталій встиг теж прислати. Так, трошечки швидше, ніж ми закінчили тут правильно. Окей, окей, добре. Ну, ось синтез говоречі, по суті справи. Зрозуміло, що тут потрібна також основа для депротонування метиленоактивної сполуки. Він проходить в основних умовах, хоча, в принципі, реакції гетероцилізації можуть як в кислотних, так і в основних умовах проходити. От. Які ще думки є з приводу того, як закріпити єнамін в єнаміновій таутомерній формі? Без використання тепер уже акцепторного фрагменту. Що потрібно зробити? Які є думки? Вибачте, а можете повторити запитання, просто погано чути? Яким чином ще ми можемо закріпити єнамін в єнаміновій таутомерній формі, якраз, щоб він виступив як цинцацебінуклеофіл для реакції гетероциклізації. Поставити до карбона термінального подвійного зв'язку якусь ароматичну структуру типу фенілу або... Тільки до термінального? Ну, і не до термінального також. Ну так, да, тут, власне кажучи, мої просто що термінальний натягають на те, на що я намікаю, нас натягають. Тільки термінальний не вийде зробити, тому що інакше валентність проблема. От. А от обидва можна. І так ми можемо створити ароматичну структуру. От. Ну, в випадку, коли ми беремо анілін і вводимо його в реакцію з 1,3-декарбонільною сполукою, що це за реакція, хто скаже? Ну, я розумію. Іменних реакцій в гідроцикличній хімії дуже багато. Але це вже метод синтезу хінолінів стає в нас зрозуміло, бо бензоне кільце додалося. От це називається реакція комба. 1,3-декетон плюс анілін. Реакція комба, ну, зрозуміло, так само, як і раніше, дає нам ароматичну похідну. В даному випадку ось так. Хінолін. Ну, регіоселективність реакції комба, звичайно ж, визначається тим, що у нас тут є більш реакційноздатним, от, естер, тобто яка з карбонільних груп є більш реакційноздатним. Ну, так само зрозуміло, з бета-кетоестерами є така реакція. От. Хто знає про модифікацію цю щось з бета-кетоестерами цікаве? На те імена, але так як я не пам'ятаю, то значить... Утворюються ці хінолінові похідні піридонів, я забув, як вони називаються. Хінолон вони називаються. Хінолон, точно. От, але тут вже можливі два варіанти. Так, або навпаки. За високої температури і та за низької температури різні речовини утворюються. За високої
кетогрупа буде в другому положенні за низькою в четвертому. Абсолютно правильно. Дійсно, є ця іменна класична гетероциклізація, наприклад, аданілін з ацетилсалісилестером в кислотних умовах. От. Ну, висока і низька, насправді, мається на увазі, вони обидві підвищені, але просто достатньо висока температура мається на увазі там за 150 і близько 100, наприклад. Я точних чисел не пам'ятаю, але приблизно десь так здається. От. В чому причина цієї відмінності? З точки зору реакційної здатності карбонільної групи, що перше має реагувати? То кетонна. То кетонна. Абсолютно правильно. В аніліні що більш нуклеофільне? Аміногрупа чи атом карбону? Ну, амін. От тут аміногрупа, так. Хоч це, начебто, єнамін, в якому ми розглядали єнамінову структуру, де тут у нас основний нуклеофільний центр, тут все-таки навпаки. Але ж порушується ароматичність цим викликаном. Так, абсолютно правильно. Саме це є причиною того, що в нас відбувається, що в нас нуклеофільнішим є атом азоту, а не атом карбону. От. І, в принципі, по нашій логіці, яку ми до цього використовували, мало бути ось так. Ось так. Спочатку. Потім ось так. Не так. Зараз оптимізуємо, і буде зразу видно, що ну, єдине, що тавтомер правильний завжди малюємо, щоб бавовдень був на гетероатом. От. Дійсно, за кінетичних умов кінетичного контролю утворюється він. Ну, а за термодинамічного навпаки. В чому причина? Це пов'язано з тавтомеризацією цього 1,3 декарбонільної сполуки. Ні. Ще варіант. Тоді стає можливим, ну, більш нуклеофільним центром стає карбон? Ні. З яких причин? З якого б це диво? Ще варіант. Насправді відповідь досить проста. Перша стадія взаємодії при утворенні такого продукту – це утворення іміну і виділення води. Ну, точніше, іміну, а потім єнаміну. От. Утворення імінів, ми знаємо, що це процес оборотній. Перша стадія цього процесу – це утворення аміду. Ну, так, по суті, справа. Утворення амідів, ну, процес майже необоротній. Так, вони гідролізують, звичайно, алкоголізують, точніше, нам треба це для даного випадку. Але, ну, це малоймовірний процес. Тому, якщо в нас температура нижча, то утворений імін циклізується, і, власне кажучи, процес відбувається з утворенням такого ізомеру. Коли температура вища, то утворений імін встигає прогідролізувати назад і відбутися реакція альтернативно по цій групі, вже не оборотній. Тоді основним стає другий фенолон в другому положенні карбодинамики. Якось так. Ну, які ще іменні реакції синтезу хінолінів ми знаємо з вами, які теж є 3 плюс 3 циклізацією саме за такою схемою. Будь ласка. Це ми почали з 1,3 декетонів, 1,3 бета-кетоестерів, але все ж таки. Також є, називається, синтез помаранцефрідха. Це коли використовують фенільний альдегід і беруть формально 1,1,2 диметоксиамін. Все чудово, але це синтез ізохінолінів. Ой. Ще думки. Найбільш старі, найбільш класичні реакції синтезу хінолінів. З яких треба починати про них говорити. Є такий синтез Краупа з акролеїном і тим самим... Абсолютно правильно, абсолютно правильно.
ну, точніше, він із акролеїном, зараз ми про це поговоримо, але ідея в тому, що ми беремо альфа-бета-ненасичену карбонільну похідну. От. Як акролеїн генерується в умовах реакції з Краупа, хто скаже? Нагрівають гліцерин в присутності H2S4. Дегідратацію гліцерину. Ну і, до речі, вважається, що при використанні сильно термічної обробки їжі гліцериди, а це жири, ну от, наприклад, в фритюрницях, теж проводять цю реакцію, а акролеїн, він відомий тим, що він є мутагеном, канцерогеном, в принципі, теж дуже приємна сполука. От, але тут зараз не про це мова, а мова про те, що дійсно дегідратація гліцерину, ну тут не важко зрозуміти, що утворюється, по суті справи, єнольна форма цього самого ацетальдегіду, точніше акролеїну. Ну і далі він не єнольна форма, ну, точніше утворюється акролеїн перед його дегідратацією подвійно. От, і ми маємо його як вже акцептор Міхаеля, по суті справи, як 1,3 декарбонільну сполуку, точніше, як синтетичний еквівалент 1,3 декарбонільної сполуки, от, для введення в синтез Скраупа. От. Що ще додають в синтез Скраупа, окрім гліцерину, серчаної кислоти і аніліну? Хто скаже? Для зниження температурних умов можна додавати каталітичну кількість ферумс 4. Так, соль і заліза каталізують цю реакцію, і дійсно це дозволяє знизити температуру. Що ще? Ну, є там ще така модифікація цієї реакції. Ну, ви маєте на увазі реакцію Дебнера-Міллера? Ні, я маю на увазі все ще реакцію Скраупа. Додають калій триферум-СНГ-6 для того, щоб потім доокиснити 1,2 дегідрохінолін до хіноліну. Ще раз, що додають? Калій триферум-СНГ-6. Так, ну дійсно, тут проблемою, в принципі, є те, що у нас, якщо ми перейшли на рівень альфа-бета-ненасиченої сполуки, ми ж недавно про це говорили, то ми маємо утворити дегідропохідну. І це дійсно так є. Дегідропохідні, в принципі, в умовах реакції з Краупа здатні окиснюватися. От, але в хінолін, але іноді це відбувається недостатньо ефективно. І дійсно, для того, щоб це відбувалося, потрібні інші окисники, ну якісь окисники, які будуть це робити. В найстарішому варіанті реакції з Краупа що додавалось, хто знає? Нітробензен. Нітросполука, відповідно. Просто нітробензен це можна, якщо у нас анілін. От, ну, а так нітросполука відповідна, абсолютно правильно. От. Ну, є інші варіанти окисників. Червона кровяна сіль, дійсно, калій триферум-СН6 використовується з цією метою. От. Ну, ще дуже специфічний окисник, який достатньо при цьому селективний, це мишяк плюс 5, арсен-2О5 або відповідна кислота, от. H3-арсену-4. От. З цією метою теж можуть використовуватися для ароматизації кінцевого продукту при утворенні хіноліну. Ну, в принципі, ще одна там є момент в реакції Скраупа, доволі неприємний, і з її проведенням пов'язаний. Це те, що коли ви нагріваєте органічні речовини в присутності серцечаної кислоти, воно, власне кажучи, візуально виглядає так собі, м'яко кажучи. Воно, звичайно, чорніє. Ну, я думаю, що це класичний шкільний досвід, коли до цукру наливають серцечану кислоту і трошки підігрівають, іноді, а іноді без цього. От, то бачили багато хто з вас, воно чорніє і починає вилазити з колба. Саме це, щось дуже схоже, точніше на це, відбувається при проведенні реакції з Краупа. І щоб зменшити оце от піноутворення, яке дуже неприємне при її проведенні, іноді додають борну кислоту, яка виступає в якості гасія піни, яким самим чином вона працює, чесно кажучи, я вам не скажу, але є така ще модифікація цієї реакції. От. Ну, основні реагенти, зрозуміло, гліцерин, серчана кислота і аніліну обов'язково має. От. Ну, а далі вже, як бачите, є велика кількість варіацій. Рекомендую подивитися обов'язково методику цієї реакції і проведення, тому що вона, в принципі, формально входить там, як одна з можливих реакцій для практикуму. От. Якщо раптом
нашому шановному лектору захочеться ввести якусь усну частину на іспиті, а це не виключено, тому що всяке може бути, то він якось цю лабораторну роботу дуже полюбляє. От тому подивіться, як хінолін синтезується з крауп. Саме з аніліну і гліцерину. От, речовини дійсно високодоступні. Зрозуміло, що зараз, в принципі, більшість хінолінів комерційно доступні, таких простих, які за скраупом можна синтезувати, але далеко не всі, тому ця реакція значення по сьогодні повністю ще не втратила. Хоч вона дійсно в проведенні така, ну, відносно, м'яко кажучи, не дуже приємна. Ну і хтось уже згадав про реакцію Дебнера-Міллера, от, що чим вона відрізняється від скраупа реакції. Ну, ми вже вводимо готові і, можливо, якось модифіковані ненасичені карбоніни сполуки. Так, вводиться аналоги акролеїну, які вже містять додатково замісти. Тобто такий, наприклад, або тут намісник може бути. От, це буде реакція Дебнера-Міллера. От, уже з альфа-бета-ненасиченими карбонінними сполуками готово дійсно. Ну, та ж проблематика в ній зрозуміла, тобто дегідропохідні утворюються, їх треба двокиснювати. От ще один класичний метод синтезу – хінолінів. Ну і нарешті, щоб закінчити з 3 плюс 3 циклізацію, таки дати вам невеличку перерву, от, ще один тип ендофінуклеофілів давайте розглянемо. Теж у нас ми заключаємо цей подвійний зв'язок в ароматичну систему, але використовуємо цією метою гетероцикл. Ну, наприклад, який-небудь ось такий. Електронно-збагачені чи електронно-амфотерні, так звані гетероцикли, піразоли. От, чи можуть бути інші, може бути чисто електронне збагачення, амінопохідні. Ну, піразоли найбільш поширені, мабуть, саме через їх високу доступність і стабільність при цьому. От, тут ви теж бачите, фрагмент гінаміну зберігається. От, і в даному випадку, до речі, у нас вже реакційна здатність змінюється настільки, що ця аміногрупа нуклеофільність дуже сильно втрачає через гетероцикл. От, і через спряження з гетероциклом. А в карбона вона підвищується. Тому, в принципі, в багатьох реакціях починається реакція саме з цього електрофільного центру. Я вам пропоную зобразити структуру продукту реакції цієї сполуки з, наприклад, ацетоцтовим естером. Будь ласка. Основний продукт. Робив, що не жив. Розумію. От, що тут потрібно було робити? Власне кажучи, ну, дві сполуки. Основний нуклеофільний центр тут, основний електрофільний центр тут. Значить, їх треба розвернути. От, і утворити спеціальний гетероцикл, тільки бажано зі збереження ароматичності п'ятичленного працю. Це можна зробити ось так. Видно, що не той тоутомер, і треба було забирати не ОР-групу, звичайно, залишати, а карбонін. Але зараз ми все виправимо. Так, тут подвійний зв'язок, тут подвійного зв'язку немає. Ось такий продукт масу творити. Ну, звісно, з педагогічної точки зору те, що я робив, воно було неправильно. Давайте, мабуть, зроблю так, як буде правильно з педагогічної точки зору. Тут подвійний зв'язок. Ну, тобто починаємо реакцію з цього нуклеофільного, електрофільного центру, з цього нуклеофільного. Ну, а далі не забуваємо про те, що в нас піридон, тобто має створитися кетоформу.
Далі ця сполука має ароматичну природу. Звичайно, тут можна очікувати суміші насправді в деяких цих реакціях, але оцей повинен бути основним, виходячи з того, що ми говоримо. І поки я говорив, встигну скинути Віталій теж правильно. Окей. От. Ну, в принципі, про 3 плюс 3 циклізації ми поговорили достатньо, як ви бачите. Насправді дуже поширений метод, чи не основний метод синтезу піридинів і хінолінів через 3 плюс 3 циклізацію. От НЦЦ бінуклеофілу та ЦЦЦ біелектрофілу. Для піридинів це сюди відноситься реакція Гуареші, зокрема. Для хінолінів сюди відноситься ціла купа іменних реакцій. Це і реакція Комба з 1,3 декарбонільними сполуками, це і реакція Скраупа та Дебра-Ламіллера. От, це реакції з альфа-бета-ненасиченими сполуками з подальшою ароматизацією. От. Ну і інші реакції, які не є іменними, але по суті справи теж відносяться до такої категорії при плюс 3 циклізації. От. Зі всіма, з будь-якої по суті справи з цих трьох, ладно, їх не три, сім сполук. І з будь-якою з тих чотирьох, фактично ми чотири варіанти НЦЦ-бінуклеофілу розглянули. Ця сполука, ця ціаноксантамід, чи його тіоаналог, аніліни і гетероциклічні їх аналоги, от всі вони здатні вступати в реакції утворення піридинового кільця, як ви бачите. Добре. Раз хочете перерву, то давайте її зробимо. Поки що коротка, тому що нам потрібно ще буде більше. Коли на 10 дійсно давайте. І продовжуємо. Що ще, точніше, які ще підходи от з точки зору номенклатури циклізації використовуються для синтезу піридинового ядра в піридині, ну а також, до речі, в хінолінні також. Там трошки різні фінізми, але все ж таки. 5 плюс 1 та 3 плюс 3 – це дійсно основні, але, в принципі, є ще варіант. Давайте. Ваші пропозиції. Звук. Повторіть питання, будь ласка. Які ще підходи до циклізації, крім 5 плюс 1 та 3 плюс 3, використовуються для побудови піридинового ядра? Там зараз... є 4 плюс 2 ще. Абсолютно правильно, там є ще 4 плюс 2 циклізації. Ну, в випадку піридинового ядра, це, в принципі, власне кажучи, є навіть не циклізацію, а, власне кажучи, саме циклоприєднання. От. Ну, там є низка варіантів того, що тут використовується. Нам, як правило, дійсно потрібен або дієм нормальний плюс CN, по суті справи, дієнофіл, або навпаки. От. Дієн з атомом азоту, а дієнофіл без нього. Ну, мабуть, другий варіант використовується частіше. От. В книжці там, здається, був приклад наведений на оксазолах. Я хочу з вами розглянути дещо інший варіант, тому що він, здається, трошки ширше використовується. Давайте спробуємо з вами написати ось таку реакцію. Взаємодія триадинів. От. Вони можуть бути 1,2,4, 1,2,3 для цієї реакції, обидва варіанти підходять. З дієнофілом. Як ви думаєте, який замісник повинен бути в дієнофілі, щоб триазин з ним ефективно реагував? Донорний чи акцептор? Донорний краще. Абсолютно правильно, нам потрібен донор, тому що в нас, власне кажучи, це електронозбіднений дієн, в нього фактично обернена реакційна здатність з точки зору реакції Діфсальдера, якого, якщо ви ще про таку щось трошечки пам'ятаєте, здається, в першому семестрі другого курсу ви повинні були її розглядати. Тобто це можуть бути етери єнолів, от, або алкіл-вінілові етери, або більш поширений, мабуть, клас і більш доступний клас органічних сполук. Це можуть використовуватись ці 2,2,1 біцикли на основі
діяння. Ну, напружені алкени, так, да, згоден. Але все-таки давайте ідею з донорним замісником і більш широкий клас полу тоді отримає. Метокса? Ну, тільки що сказав ще. А, ой. Ну, це ж просто. Єнаміни. Собственно говоря. І дійсно, якщо провести реакцію цієї сполуки з єнаміном яким-небудь, от, то ми отримаємо триамінопіридин. Врешті-решт ми отримуємо піридин, який саме тут треба розібратися. Зараз ми з цим розберемося. Ну, давайте я вам запропоную ввести в реакцію наступні сполуки. Візьміть 4-N-бок піперидон. Зрозуміло, що це таке? Піперидин в четвертому положенні кетогрупа на азоті бок. От. І візьміть, власне кажучи, ось цей триазин. Точніше, візьміть спочатку, з нього утворіть єнамін з морфоліном. І от уже той продукт, який ви утворите, введіть в реакцію з 1,2,4 триазин. Трохи малюю вихідні сполуки, щоб у нас воно було все так, як повинно бути. Енбок піперидон. Ну, морфолін, сподіваюся, що всі знають. Утворити з них єнамін. І вести його в реакцію з цією похідною. До речі, утворення єнаміну з цих двох сполук питання цікаве, тому що, як правило, воно кислотно каталізоване, можливо, треба інший захист використати. Ну, але давайте цей момент проігноруємо. Або давайте. Або теоретичний захист. Вам механізм потрібно ще скинути? Ну, я зараз буду це робити, по суті справи вже. Але, якщо хочеш, можеш самостійно теж паралельно. Отже, ну, перша задача – не помилитися в утворенні єнаміну. От. Зробіть, як Андрій Олексійович, не помилитися в утворенні єнаміну. Це не складно. Насправді, в даному контексті творити саме цю сполуку. Розуміло. Далі провести реакцію Гіпсальдер. Ну, тут складніше. Але все ж таки теж нічого сверхвоєнного тут немає. Розуміло, що раз ми хочемо утворити піридин, то, мабуть, від цього фрагменту нам слід позбавитися якимось чином. Мабуть, що за дієнову систему тоді хотілося б мати ось цей фрагмент. Хоча насправді тут все одно, що цю частину, що цю. От. Вам треба якимось чином утворити зв'язок між цими двома системами. От. Ну, якщо говорити про те, яке з положень тут є більше електронозбагачених і електронозбітнених, то, мабуть, що ось це найбільше електронозбагачене. От. А електронозбітненим, відповідно, має бути, мабуть, що ось це найбільше тут. І тоді між ними ми будемо намагатися утворити перший зв'язок в реакції Дірсайдера. Давайте так і робити. Раз так, то цю молекулу треба перевернути. От. І утворюємо. Утворили ці два зв'язки.
подвійний зв'язок перестає бути подвійним, діє нові системи, зв'язки перебудовуються. До речі, вони в мене були незручно намальовані, але неважливо. Я спробую оптимізувати, може його попустити, його попустити. Так ми утворили дієнову систему. Точніше, адук-дільсальдер. Ну, далі наша задача таки позбавитися від цього азоту. Для цього нам треба провести зворотню реакцію дільсальдера в цій частині молекули, або ретрореакцію дільсальдера. От. Ну, це робиться шляхом наступних електронних зміщень. Ну, власне кажучи, по циклу зміщується електронна стіна, як воно завжди відбувається в реакції дільсальдера. От тільки стрілочку треба правильно обрати. Неправильно. Раз. Сюди подвійний зв'язок. І з цього подвійного сюди на одинарний. Ось так. Не дуже гарна стрілочка в рівні, просто в мене тут легко незручна, а бачите, це таке складніше малювати, ніж. Це призведе до викидання молекули N2, і в нас залишиться в результаті. Ось це. Але треба перебудувати в ньому зв'язки, щоб назад так діє. І так залишили зовсім трохи, щоб сполуці надати ароматичність. Для цього треба відчепити молекулу морфоліну. Звідти і звідти. Ми маємо подвійний зв'язок. Мав вийти ось такий продукт. Фактично. Так що вийшов не такий, я там, здається, комусь сказав, що ок, але вийшов інший, здається, ізомер, когось можливо. Ну, значить, і це було помилково. Має вийти ось цей ізомер. Якось так. Дійсно, як бачите, ідея синтезу піридинів за рахунок реакції дільсальдера полягає в використанні спочатку реакції дільсальдера, а потім якогось розмикання циклу. Чи це через ретрореакцію дільсальдера. У випадку оксазолів це просто розкриття біциклічної системи, кислотно-каталізовано чи основно каталізовано, кислотно право каталізовано, з відщепленням подальшим води. Ну, конкретно дана реакція, вона імена, вона називається синтез піридинів за Богером, або реакція Богера, або синтез Богера. От, якось так. Ну, не те, щоб найпоширеніший підхід до синтезу піридинів, але в деяких випадках, в принципі, ну, може бути корисно. Окей, це що стосується піридинів. 4 плюс 2 циклізація використовується і для синтезу хінолінів також. Але там вже це не реакція дільсальдера, там це звичайна циклізація. Що це за реакція, хто, можливо, нагадає мені? Давайте намалюємо хінолін. І ви мені поясните, який тут варіант 4 плюс 2 циклізації. Тут використовується ортокарбонільні сполуки аніліну з альдегідами або кетонами, які якраз і утворюють таку хінолінову систему. По суті справи, у нас ось ця компонента має бути присутня, і ось ця компонента має бути присутня. Двох атомів. Тут у нас карбонільна група потрібна буде в вихідній сполуці, тут у нас має бути метиленовий тоді фрагмент, а тут також карбоніль. Тобто обидва реагенти є одночасно і нуклеофілами, і електрофілами. Чотири атоми і двоатоми. Хтось, можливо, пам'ятає, що це за іменна реакція взагалі? Рідландро. Хто це там підказує? Ну, правильно. Це Євген Монак.
Добре. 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 Дійсно, це реакція Фрідлендера. От. Вона полягає у взаємодії ортоамінокарбонільних сполук. Які ортоамінокарбонільні сполуки можуть бути? Альдегід може бути? Так. Ну, насправді кажуть, що може, ну, от, але він дійсно дуже нестабільний. Угу. Ну, кетони, скоріш за все, якісь. Він взаємно, тобто проблема в тому, що аміни і альдегіди дуже швидко взаємодіють. Нам здається, на яких гетероциклах вони існують все-таки. А тут бажано хоча б метил, а взагалі феніл в ідеалі. Далі феніл. Ну і друга компонента – це повинен бути кетон. Ну, от. Метиленактивний кетон. От. Але, ну, тобто не метиленактивний, а з метиленовою фланкою. Ну, давайте напишіть мені продукт, який утворюється при взаємодії цієї сполуки з циклогексаноном тільки дуже швидко. Очевидь, має утворитися ось такий хімерин. Формально це тетрагідроакридин, точніше. Такі реакції. І ще встиг прислати Іван. Окей. Реакція Фрідлендера зрозуміло. Ну і тут питання дійсно є доступності ортоамінокарбонільних сполук і їх стабільності. Ну тому є така, ну не тому точніше, але з реакцією Фрідлендера пов'язана ще така цікава реакція, яка називається реакція Пфіцінгера. Можливо, хтось знає, чи я забагато хочу. Це нормально. Ця реакція полягає в наступному перетворенні. На першій стадії береться сполука, яка називається ізотим. Зараз я її швиденько намалюю. Вона обробляє сполуку. А далі вона вводиться в реакцію, продукт цієї реакції вводиться в взаємодію з кетоном тим самим. Бачиш? І утворюється похідна хінолін. Вже тепер функціональна похідна хінолін. Варто завдання. Ну, я думаю, ви здогадались. Швиденько намалювати, що це за хінолін у випадку того ж циклогексану. Отже, ну, ідея тут в тому, що нам теж треба створити ортоамінокарбонільну сполуку. От. Якщо подумати, як луг може взаємодіяти з даною сполукою, то тут є амідний зв'язок. А, ну от якраз Віталій встиг ще, здається. Але трошки помилився, на жаль. То тут є амідний зв'язок, який, власне кажучи, ми можемо в лужному середовищі прогідролізувати. Так, звичайно, ця група більш електрофільна, але приєднання гідрофілу до неї, ну, на перший погляд, начебто ні до чого не призводить. А ось тут можлива необоротна реакція з утворенням аніонокарбонової кислоти. Ну і це, власне кажучи, є відповіддю на наше питання, що нам потрібно. Якщо ми вводимо в реакцію далі цю сполуку з ацетофеноном, то у нас одночасно відбувається утворення імніну фактично по цьому фрагменту і конденсація альдольного типу по цьому фрагменту, власне кажучи, те, що відбувається в звичайній реакції Фрідлендера. От. І ми маємо ось цей продукт. Ну, за підкислення карбонова кислота. Це метод синтезу хінолін карбонових кислот, дійсно, з кетонів. От. Симетричних або однозначно іонізованих і ізотинів. Ну, ізотини ми з вами поговоримо про те, як їх одержувати, коли будемо вивчати індоли, в принципі, теж достатньо доступні сполуки.
порівняно. Якось так. Якось так. Окей, добре. Добре, давайте рухатись далі. В принципі, ми розібралися з 4 плюс 2 циклізацією для піридинів хінолінії. В принципі, здається, там з основних методів це майже все, що я хотів розглянути. Там є ще, звичайно ж, методи, які і в книжці згадувалися, і взагалі. От, додатково, деякі з них доволі таки дійсно цікаві насправді, ну, але, звичайно ж, ретроциклічна хімія, вона настільки огромна, що все розглянути буде надзвичайно. От. Ну, зокрема, є, наприклад, такий прикольний метод синтезу хінолінів, коли в нас беруться, утворюються вони по схемі 5 плюс 1 циклізації, але от такої. От. Це проєкт амід. Неправильно, ось такої. І реагує, вводиться в реакцію з реагентом Пірсмайера-Фак. Утворюються два флорозаміщені хінолінії. Врешті-решті. Цікаво, можете подумати, як відбувається ця реакція. Таке от типу сполука з реагентом Пірсмайера-Фак. Але, якщо я нічого не набрехав, вроді ні. Але нам треба ще розглянути методи синтезу ізохінолінів. Вони окремо у нас трошки, як бачите, відстоять, в першу чергу через те, що у нас тут азот в іншому положенні. От ті методи, які у нас були придатні для попередніх класів сполук, не надто придатні для ізохінолінів. Ми будемо говорити про ізохіноліни, а також гідровані ізохіноліни, оскільки вони відмінно від. Та й гідровані хіноліни важливі теж, але гідровані ізохіноліни – це, по суті, справа вторинні аміни. Тетрагідроізохіноліни, я маю на увазі. Тому вони теж достатньо важливі сполуки для нас. Який, мабуть, основний підхід до синтезу цього типу сполук? Яка циклізація? Найбільш реакції саме такого типу. Хто скаже? 4 плюс 2 циклізація? Не погоджуся. Я б почав з 5 плюс 1 циклізації. Не більш різноманітні. Не впевнений, що вони будуть більш... Вони якраз для гідрованих систем в основному, чи частково гідровані. Але все-таки, мабуть, 5 плюс 1, мабуть, є основною для цього класу сполук. Мається на увазі 5 плюс 1 – це яка циклізація? Те, що я називав на початку, це синтез під війні. Ранзафріча, це трошки інша реакція була, але зараз ти правильному напрямку згадуєш, під Пітер-Шпенглера реакція, зокрема, але не тільки вона, досить багато там різних методів, в яких якраз добудовується який атом до 5 атомів, які вже є, ще один. Карбон добувається. Той, що в положенні 1. Карбон в положенні 1, ось цей, абсолютно правильно. Ну, чи ось цей. Це називається реакція Бішлера-Напіральського, вона робиться з похлор-3 і аміду у нас відповідного бензиліну. В принципі, правильно, Ідея полягає в тому, що ми беремо фенетиламін якогось такого типу. От, і нам потрібен одноатомний реагент додати. Потрібно додати одноатомний реагент. Ну, сполука недоокислена, тому хотілося в першу чергу, звичайно, якщо ми хочемо ароматичну сполуку отримувати, то хотілося б взяти максимальний рівень окислення, який тут можливий. От, ну, ладно, можливий ще вищий, але нам це не потрібно. Це рівень карбонової кислоти, тому так. На першій стадії ми робимо амід. Ну, будь-яким з амідних каплень, в залежності від того, що таки злотає, там зря це зробив, нехай так і буде. А далі ось ці 5 атомів у нас присутні. От, а далі нам потрібно зациклізувати, провести реакцію фактично електрофільного заміщення в ароматичному ядрі. От, щоб це відбулося, нам треба дійсно ввести цю сполуку в реакцію з PO3,
Аміди з ПО-хлор-3 що дають? Хлоріміни. Ну, якщо вторинні аміди, то так, абсолютно правильно, хлоріміни. У нас, по суті, справа відбувається реакція амідного атому карбонілу з карбонілу амідного з ПО-хлор-3 з атомом фосфору ПО-хлор-3, а потім хлор-мінус вибиває от цей фоторомітний залишок. От. І відбувається тавтомеризація це положення. І ось ця сполука, практично, ну, не ацилгалогеніт, але його аза-аналог вступає в внутрішньомолекулярну реакцію. Що це за реакція, якби тут був атом кисню? Фріделя-Кравца. Це аза-аналог реакції Фріделя-Кравца, фактично. От. І це називається на звітно синтез бізнавана перальку, найбільше, мабуть, класичний синтез дегідроізофінолінів. Ну, далі, щоб утворити фінолін, зрозуміло, треба провести реакцію ароматизації, це окрема стадія. Чим можна зробити цю ароматизацію, наприклад? Калітриферум-СН6. Палладієм можна. Не завжди ця відповідь підходить, ці сполуки трошки важче ароматизуються. І дійсно, от, каталізатори гідрування, типу палладій, вони також каталізують і дегідрування. От, так що, якраз так це і робиться. От. Ну, це в нас система фактично, що повністю ароматична. Якщо наша задача отримати тетрагідропохідну, то тоді рівень окиснення цієї сполуки повинен, ну, цього одноатомного фрагменту, який буде вступати в реакцію, повинен відповідати якому рівню? Альдегіду. Ну, карбонільної сполуки, так, альдегіду чи кетону. Тоді ми отримаємо тетрагідроізофінолі. От. Ну, якщо просто альдегід і фенілетиламін, от, якщо така реакція, то якраз ця реакція називається Піктер-Пенелер реакція. Є ще реакція Піктер-Гамма, дуже поширена, дуже порівняна. От. Це реакція, коли в нас тут додатково присутня гідроксиду. Тоді ми тут отримуємо дегідропохідну, ну і далі вона може ароматизуватися, а якщо ми виходили з ароматичної кислоти, якщо ми брали рівень окисленої кислоти, то ми одразу отримуємо ізохінамід з такого спирту. Як, до речі, такі сполуки можна отримати, хто знає? Стирол, MCBPA, а потім розкриття епоксиду. Ну, азидом. Ну, я думаю, що стиролів не так багато, в принципі. Якщо саме таку сполуку, то може має сенс? А, можна цей, до бензальдегіду додати нітрометан і потім його відновити. Правильно. Реакція Анрі з бензальдегідом і відновлення нітрогрупи. Ще варіант. Теж бензальдегідом. Фіаногідринний синтез із відновленням. І потім відновлення. Абсолютно правильно. Тому бачите, да, такі гідроксаміноспирти ароматичні доволі доступні, тому гетероциклізації можна робити. Я пропоную вам написати продукт реакції Піктер-Пенглера, тобто без гідроксигрупи, триптаміну. Давайте я намалюю так уже бить, що це таке. Триптамін – це похідна індолу, така досить характерна природного походження. Утворюється в організмі шляхом декарбоксилювання амінокислоти триптофану і є важливим нейромедіатором. От. Триптамін, введіть його в реакцію мені, будь ласка, в кислотних умовах ця реакція відбувається з циклогексаноном. Вперед. Здається, ще хтось встиг. Вам здається. Влад правильно намалював, після того, як порахував атоми. Окей. Ну, власне кажучи, що вам треба було зробити? Вам потрібно було зробити ось так. І ось так. І домалювати сюди циклогексан. Тоді стає зрозуміло, як добудовується. Азиновий кліптез, здається, ще хтось встиг. Сергій і Віталій одночасно. Сергій, Віталій. Ні.
Сергій. Ой, ні. Фактично вам треба ввести в реакцію спочатку утворення іміну цих двох сполук, а потім циклізацію провести. Щось типу амінометолювання реакції, яку ми з вами вивчали. Приєднали по ароматичну похідну і застосували. Ось ваша сполука. А в більшості людей груба була помилка та не вказування воднів на гетероатом. Деякого двічі. Здається, я таки вас за це покарав. От, мені це вдалося нарешті. Добре. А реакція ж ця йде через перегрупування? Мається на увазі, яке перегрупування? Ну, те, що індол взаємодіє з третім атомом карбону. Нормально, третім, але тут він от зайнятий, тому другим. Так коли він зайнятий, то там вже все одно він взаємодіє третім, а потім іде перегрупування. Ні? Не буду казати точно. Можливо, я помиляюся. Ну, коротше, для бензолу воно буде так, точно. От. Просто я взяв приклад, типу, прикольніший. Можливо, так, да, тут воно складніше відбувається, ніж я розповідаю, але в принципі, для спрощення розуміння, то нам підійде таке розуміння. От. Так, можливо, тут треба по третьому положенню атаку робити, потім міграцію робити, ну, то таке. Продукт, врешті-решт, такий, начебто, дійсно утворюється, наскільки я знаю. Окей, це реакція була Пікте-Шпенглера і всі оці інші Пікте-Вісслера-Наперальські, 5 плюс 1 циклізації. От. У нас залишилось ще декілька реакцій по суті справи, де в нас синтезується ізохінолін, ароматичний вже, як правило. От. Де в нас добудовується ну, де в нас фактично взаємодіють більші за розміром фрагменти, ніж до атому. От. Ну, зокрема, які це реакції? Хто скаже? Які це циклізації? Циклізація через формальдегід з отаким от аміном бензинним. Ну, тобто мається на увазі, що треба брати бензиламін от, і добудовувати ось цей двохатомний фрагмент. Правильно я розумію? Ні. Ну, я не тримав на увазі, але так я зрозумів, про що ви. А що ти мав на увазі? Я не те сказав, це була теж 5 плюс 1 циклізація. А, через... туди формальдегід добудувати. Да. Ну добре, бензальдегід, тоді що тут, точніше, бензиламін, що тут потрібно добудувати? Що тут потрібно? Я думаю, можна додати всякі алкінові фрагменти і за допомогою якогось каплінгу приєднати їх. Ну, теоретично так, але ну, каплінги – це все-таки такі неокласичні методи. От, а ми давайте розглянемо зовсім класичні методи, звичайні гетероциклізації без каплінгів. Тобто електрофільні, нуклеофільні, класичні оці циклізації, конденсації. Ну або як в даному випадку це може бути там електрофільне заміщення в ароматичному ядрі, наприклад. Що ну, можна використовувати, я не можу назвати, як точно називається молекула, але це використовують альдегід. От уявимо діальдегід оксалату, на одній стороні альдегід, на іншій є ацеталь. Так, дійсно так.
Ну, там потрібна 1-2 декарбонільна сполука, фактично. Так. Щоб добудувати. Якщо ми проведемо реакцію взаємодії з 1-2 декарбонільною сполукою, то який рівень окислення ми отримаємо формально? Ну, він буде вищий, ніж... А, ні, ми отримаємо ізохін... Тут ми отримуємо гідроксипохідну, фактично. Тут ми отримуємо подвійний зв'язок. І видно, що, в принципі, вода далі відщеплюється. І ми отримуємо фактично ароматичну кислоту. Тобто якраз потрібний рівень окислення. Ну, єдине, що так, дійсно, для того, щоб забезпечити селективність цієї реакції, беруть один з варіантів її проведення ефективного, бо з льодкалем там сола утвориться. Це бере така похідна, робиться імін, тут може бути замісник, теоретично, може бути якийсь. А далі в кислих умовах кислітація. І знімається деталь одночасно, і відбувається циклізація. От. Ну, з декарбонільними сполуками теж ці реакції є, просто дійсно з найпростішими, найбільш ефективноздатними. Тобто ось така ідея, тут вона не заборонена також. Ну, все підходить, значить, по рівню окислення, значить, це цикл явно утворюється. Ще який є альтернативний варіант. Протилежний, по суті, справи. Ну, це навпаки, зробити, взяти бензальдегід і... Абсолютно, ну, виходить аміноацеталь, не знаю, чи це правильне формулювання. Амінокарбонільна сполука просто. Ну, амінокарбонільна сполука, яка, в принципі, теж має бути захищена. От. Цей підхід більш поширений. Попередній був 4 плюс 2, до речі, виходить. Цей виходить 3 плюс 3. Трьохатомний біелектрофіл. Точніше, електрофільно-нуклеофільний реагент. От. І береться, нам потрібна ось така сполука. Фактично. Раз, два, три, якраз це атом. От. І ми утворюємо якраз теж ізохінолін одразу. Оце якраз і є синтез помаранцев річа, про який спочатку згадувався. Кислотно-каталізований процес. Спочатку шиф, потім кислотно-каталізований. Це фіксація. Ну, давайте щось ми мало малювали в цьому напрямку по ізохінолінам. Давайте намалюйте мені механізм цієї реакції. Більш-менш деталізований. Ну так, в розумних межах. Ну, адже що потрібно було робити? Ну, стадію утворення шифа я не буду розписувати. Це дійсно ви повинні вже на вашому етапі розвитку такі реакції легко писати. Як у нас створюються іміни. От. Тут дійсно просто. Можна, до речі, теж кислотний каталіз було використати при утворенні іміну. Тоді бензальдегід пропонуємо спочатку, потім амін приєднуємо, відчерпуємо воду. Можна було не робити цього. Якось так. Далі тут ключовий момент, що робити далі. Перше, це використати кислотний каталіз ацеталі в реакцію як електрофільні компоненти без кислотного каталізу не вступають. Вони є захисною групою взагалі, то навпаки. А от присутності кислоти дуже легко відбувається ось. Раз. Два. Ну і, власне кажучи, от ми маємо наш електрофіл. Можна плюс тут на атомі карбону оставити, можна поставити ось цю основну структуру, яка тут, резонансна структура, яка в нас тут є. Далі ви оцим карбоном електрофільно атакуєте ароматичне ядро. Проатакував. Ну, відбувається, тут, кажуть, стабілізація. Нас повинен тільки єдине, що залишиться десь плюс. І він, насправді, залишається ось тут. Так не гарно, так гарно. Далі варто задача відчепити цей зайвий протон спочатку і відновити ароматичні кільця, це перше, що потрібно.
Ну, тут уже далі саме просто сказати те, що потрібно робити далі. А власне карлики це запротонувати атомкисню, відчепити молекулу метанолу. І нарешті викинути протон. Я не малюю стрілочки, не заморачуюсь цим справом, але тим не менш. Ідея, я думаю, зрозуміла. От. Справді, нічого складного. Ну, наостанок до цієї ізохінолінової хімії у мене до вас таке питання. Які ізохіноліни легше синтезувати? Ізохіноліни, які в бензольному кільці містять донорні замісники чи акцептори? Ті, що містять донорні. Так, ну давай, Андрій. Намагався. Чому? Я казав, що донорні, тому що нам потрібно буде проводити реакцію електрофільного заміщення в кінці. Так, тому що ключова стадія у всіх цих синтезах, як ви бачили, це електрофільне заміщення. І дійсно, у нас потрібне електронозбагачення кільця. Якщо ви візьмете тут, наприклад, введете нітрогрупу, то у вас взагалі ізохінолін просто не буде утворюватися. В принципі. На бензолі вже починає все більш-менш спрацювати. От. Ну, а донорні, звичайно, замісники ці реакції сильно сприяють якісь оксидру і так далі. Ну, тому, власне кажучи, я брав, як приклад, індол, наприклад, триптамінопохідну, тому що це електронозбагачення інтероцикл. От. Ну, це забігаючи трошечки наперед. Окей. В принципі, по методам синтезу гетероциклів, звичайно, можна говорити дуже багато і дуже довго. От, але основні класичні ми з вами точно розглянули. От, мабуть, що в яких ґрунтуються, власне кажучи, на самих реакціях конденсації. От було одне це приєднання. От, звичайно ж, там є, ну, кожного року з'являється, мабуть, там тисячі статей на тему синтезу гетероциклів. От, і серед них навіть, можливо, десь там якісь один-два нових методи з'являються. Принципово нових, маю на увазі, гетероциклізацій. От, і на основі реакції каплінгу, наприклад, і на основі інших методів. Ну, ми їх в даному курсі, звичайно, розглядати не будемо. У нас все-таки базовий курс органічної хімії, начебто. От. Ми давайте перейдемо до наступного нашого завдання. Це розмова про хімічні властивості похідних. Піридину та його похідних, ну, тобто і бензо в тому числі. От. Я зараз видам вам кожному по сполуці. Вашою задачею буде відобразити на прикладі цієї сполуки всю хімію азинів, ну тобто піридинохіноліну і ізохіноліну, в залежності від того, яка у вас сполука. От. Шляхом написання приблизно так. Ну, 10 реакцій. Ну, тобто, що ви маєте зробити? Ви маєте написати все різноманіття, представити все різноманіття реакції, яке тут можливе. Ну, тобто, не треба, щоб було 20 реакцій, наприклад, по одному і тому самому атому. 10 точніше. Це точно не потрібно. Один-два приклади такої взаємодії показали і показуєте інші типи взаємодії. В багатьох випадках у вас буде функціональна група. Якщо вона не заважає демонстрації хімії даного класу, то ви її залишаєте. Якщо ви розумієте, що вона заважає, то тоді ви її прибираєте і пишете на базовому гетероциклі. Якщо, ну і також додатково потрібно продемонструвати якісь властивості специфічні для цієї функціональної групи, але не просто, так би мовити, наприклад, якщо у вас там карбонова кислота, то синтезувати з неї амід чи естер, які показують особливість властивості цієї функціональної групи в піридиновому ядрі, саме коли вона знаходиться. Якось таке так звучить приблизно це завдання. Що воно відрізняється від нормальної поведінки такої функціональної групи в прохідних бензолу, наприклад, чи в аліфатичному ряду, якось так. Зрозуміли завдання? Сподіваюся, що так. Чудово. Ну, тоді отримуйте свої сполуки. Сергій. Альфа-піколін. Євгеній.
ізонікотинова кислота. Володимир. Еноксид альфа-піколіну. Іван. Два амінопіриди. Ольга. Два хлоропіриди. Ярослав. Три бромопіридин. Влад. Еноксид піридину. Андрій. Два піридон. Вадим. Ну, нехай буде хінолін, власне кажучи, щось я про нього забув зовсім. І Віталій. Ізохінолін. Будь ласка. Вперед. Пишемо. Це просто схемою чи з механізмом? Без механізму, просто реакції. Але які так ілюстративні демонструють хімію даного класу. Окей. Ми з вами, по суті справи, зараз маємо проговорити основні хімічні властивості. Я думаю, я тут зараз буду, мабуть, задавати конкретне питання. От. Давайте пробувати притримуватись системи. Ну і такої системи я хочу, щоб коли ви будете виконувати схоже на це завдання в наступних колоквіумах, щоб ви її також притримувалися. В нас, коли ми переходимо від бензолу до піридину, ну, основна відмінність, яка з'являється в властивостях, це яка, що можна сказати. Які реакції такі, які от взагалі характерні виключно для піридину? Ми можемо, ну, реакції з нітрогеном у якості нуклеофілу, це раз, а друге, тут більше відсутність реакції. Поки достатньо. Так, це те, чого точно немає взагалі в бензолу. В принципі, це реакції по атому нітрогену, як атому, що містить неподілену електронну пару. Ну, всі розуміють, що атом нітрогену в піридині у нас, пара його участь у спряженні не бере. Чому? Вона ортогональна в системі ароматичної. Системі абсолютно правильно. От, ну, але все-таки електронний вплив, звичайно ж, піридин має на ароматичну систему. Через це в нас піридин відноситься до яких гетероциклів? Через свій електронний вплив атому нітрогену, точніше. Електродефіцитні? Електронодефіцитні або піелектронодефіцитні, або електронозбіднені, це все одне і те саме. Так, правильно. Давайте проговоримо, я пропоную це зробити, наприклад, Ользі, реакції по атому нітрогену. Які реакції по атому нітрогену ти можеш перерахувати перед ним? Ну, реакції з електрофільними реагентами, оскільки вони не відбуваються по кільцю, як ми вже сказали, вони відбуваються в більшості по атому нітрогену. Це всі реакції типу нітрування, сульфування, галогенування, сульфування. Це і так, і ні. Давай почнемо з найпростішого електрофілу спочатку все-таки. З протону, мабуть, що ваше варто почати. От. Що про цю реакцію? Ну, піридин достатньо сильна кислота, якщо його порівнювати із іншими амінами, оскільки в нього ПК там 6-5 з лишнім. Кислота, а все-таки основа. Якщо порівнювати його з іншими амінами, то він вважається кислотою сильнішою. А якщо порівнювати його із кислотами, то він... Спряжена кислота. Спряжена кислота піридину є кислотою сильнішою. Протонований піридин є кислотою. Сам піридин, він є кислотою. Він може депротонуватися, звичайно. Але за альфа-положенням. Але це процес, який має зовсім інші переваги. Передин це основа, але просто вона слабка в порівнянні з звичайним анілінами. Це правда. Якщо порівнювати його з аніліном, це слабша основа, ні, чи сильніше? Це слабша основа. Навіть слабша, дійсно, була названа така. В принципі, це коректне значення.
Ну, це, тим не менш, достатньо сильна основа, щоб в водному соля, розчині соляної кислоти, звичайно, рідину на вигляді гідрохлориду повністю. Тим не менш. Тим не менш. На відміну від ще слабшого основи. Ну, зрозуміло, там, як замісники на це впливають, ми це проговорювати не будемо. Це очевидно має бути. Окей, які реакції дають стабільні сполуки, які не перегруповуються електрофільного заміщення при вищих, гірших умовах в ядро з піридином? Ну, я би сказала, напевно, що ну, при сульфуванні сульфа вони не будуть перегруповуватися. Дійсно є, але сульфування піридину в ядро все ж таки можливе. Ну, так, да, сульфування можливе, якщо ми там зробимо, наприклад, N-оксид або там сіль, N-хлорид, N-бромід, тоді можна його сульфувати. Але якщо проводити оце ми з піридином, то воно буде просто протонуватися як типу кислота NH4-. Ні, ну далі буде таке з дуже жорстких умов, що можна засульфувати в ядро нормальним чином піридину. Так, да, якщо при 400 градусів вихід буде 6%, я щось таке дивилася. Це правда, але все-таки такий метод існує. Якісь ще реакції, які дають стабільні продукти по атому азоту? Можливо, із галогеноводнями. Це утворення солей, тільки що я тебе говорив. А, може, я неправильно зрозуміла питання, типу, що по атому азоту чи по атому карбону? Реакція по атому азоту, яка дає стабільні продукти, ну, в принципі, і вони, продукти електрофільного заміщення по ядру, не схильні перетворюватися. Ну, тобто, де піридин виступає як N-нуклеофіл, нормальний такий цілком. Як амін, по суті, справи. Ну, при ацилюванні? Ацилювання згоден. В принципі, аноцильні похідні піридину дійсно утворюються при реакції з ацилогалогенідами. Ну, але це сполуки стійкі. Наскільки вони стійкі? Ще можна ще раз? Не почув вас. Наскільки вони стійкі? Наскільки вони стійкі? Що про них відомо? Про аноцилпіридині і солі? Ну, вони стабільні в водному середовищі. Достатньо. В водному середовищі вони не стабільні. На цілі похідні піридину в водному середовищі гідролізують дуже швидко. Ну, там щось, якщо з великими замісниками, типу CO-феніл, то вони можуть бути стабільними. Ну, мабуть, можна придумати сполуки, де вони стоять стійкими, але якщо взяти звичайний піридин і змішати його звичайним там бензоїлохлорином в водному середовищі, то утворити бензоїльну кислоту, власне кажучи. І на цьому все закінчиться. От. Я бачив ліс рук, зрозумів, вважаючи. Так, ну я теж сумнівалася, так як я пам'ятаю, що... Ну давайте, допомагайте. Можна додати те, що ну, ансильні похідні насправді стабільні, їх можна виділити в чистому вигляді, виділяють їх у вигляді солей, їх виділяють у вигляді тетрафенілобаратів, солей, це раз... які можна виділити стабільні речовини, які утворюють зв'язок N-електрофіл, то це реакція амінування, можна виділити N-аміни, ну, N-аміни, от, потім також реакції алкілування, типу, от, цікавий факт, що реакції Фредера-Крафта, наприклад, які чудово йдуть в бензинному кільці, вони не проходять в піридиновому через те, що основність електронної пари нітрогену, ну, ми просто алкілуємо нітроген, і їх можна виділяти. Також реакції можна нітрування. Наприклад, реакції нітрування також, ну, відбувається ще перегрупування, але це потрібні дуже жорсткі умови. А так ми нітруємо по нітрогену. Ну, нітросполуки теж виділяються. Я б не сказав, що це стабільні дуже сполуки з іншого боку. Так, вони можуть бути утворені, але ну, я б не відніс їх до стабільних інтермедіатів. Ще що забули сказати, з цього перелічено,
що насправді має дуже велике значення практично. Еноксиди, так. Ну, я хотів додати про енацелювання, те, що це використовується як каталіз при ацелюванні деяких субстратів, які самі по собі не дуже добре ацелюються. Наприклад, ДМАП для цього дуже підходить для каталізу таких реакцій. Через те, що цей інтермедіат енацельований, він є кращим, ну, краще вступає в взаємодію. Передані від солі – це дуже активні спалуки, які з нуклеофілами реагують дуже швидко, це правда. От. Ну, з переліченого, на що я хотів би звернути увагу, тому що все сказане правда, звичайно. От ще можна згадати реакцію з галогенами, дійсно, от, але і утворення комплексів, по суті, справ, бронхохідних, наприклад. Але стабільними і найбільш практично корисними сполуками з усього перелічено є четвертина, ну, крім гідрохлоридів, ну, крім солей. От, це четвертині амонійні солі, звичайно ж. От, алкілування їх, в принципі, проходить без проблем, і вони виділяються легко в стандартних реакціях от, алкілування третинних амінів, по суті справи. І еноксиди, звичайно ж. Це перше, мабуть, що треба згадувати в цьому переліку. От. Коли ми будемо надалі говорити про інші азоли і азини, то ми на ці похідні також будемо звертати увагу, як проводити енальтилування в тих випадках особливо, як проводити цей самий, як проводити творення еноксидів, чи це можливо взагалі. Для піридину еноксиди – це, мабуть, одні з найважливіших похідних дійсно. От, ми вже обговорили, як їх утворюють, так? Чи, здається, ну, я не називав, але їх утворюють просто окисненням піридину в системі H2O2 або завдяки будь-яким надкислотам. Ну, просто H2O2, як правило, H2O2 в оцтовій кислоті, тому тут надкислота от, використовується найчастіше метою надоцтова просто. Так, з надкислотами реакції, в принципі, еноксиди піридинів теж, в принципі, дуже поширений інтермедіат саме таким способом утворювання. Ну, тобто, от, з цих трьох класів слід починати обговорення подальших гетероциклів. Солі, четвертині енолкіл похідні і еноксиди. От. Все решта, звичайно, варто згадати, зрозуміло, що комплекс піридин С3 має дуже велике практичне значення як реагент, сульфуючий в першу чергу, N-нітропохідні, як нітруючі реагенти, мають певне значення, хоча не настільки велике, мабуть. N-бромпохідні теж як бромспіридина, комплекс бромоспіридини теж як бромуючий реагент має. Але, власне кажучи, саме те, що вони є ацелюючими, бромуючими, нітруючими, сульфуючими агентами, говорить про те, що вони певно обмежену стабільність мають все ж таки. Ну, зокрема, до води, наприклад. Практично всі перелічені агенти. Якось так. Думаю, зрозуміло. Зрозуміло, що основність аміно цього атому напряму реагує з корелює, точніше, з його реакційною здатністю в даних перетвореннях. Тобто, якщо ми вводимо в піридин там аміногрупу, наприклад, то зрозуміло, що основність його суттєво зростає. Ну, до речі, в амінопіридинах, в принципі, в першу чергу реакція з електрофілом куди відбувається? Ну, на аміно. От якраз ні. В першу чергу воно відбувається атому азоту піридину. Він більш нуклеофільний, особливо 2 і 4. А можна, це типу пов'язано з тим, що пара на піридиновому нітрогені, вона не вступає в спряження? Через що? Через те, що вступає в спряження. Ну так, да. Вона то не вступає, а вступає в спряження NH2 група якраз. От. І в нас N-мінус з'являється додатковий за рахунок цього. От. Тому, якщо ацелюється піридин той самий, то спочатку йде по азоту, але ця сполука нестабільна, вона сама ацелюючая. І тому потім перескакує це ацильна похідна на NH2 вже групу. Такий механізм там. А от в випадку алкілювання, наприклад, ну там в першу чергу туди піде, вже потім по азоту NH2 групу. Протонування теж саме, в першу чергу по ДМАП той самий, він протонується по атому азоту піридинового, а не денітиламінового. Це досить важливо.
Якщо ми вводимо гідроксигрупу, це ж теж наче донор. В друге або четверте положення. То алкілується також по піридиновому нітрогену. Тут прикол в тому, що треба не забувати, що вони в кетоформі. І основність за рахунок цього повністю знищується. Ми про це поговоримо потім. От проалкілювати по азоту можна, ці похідні, але про них давайте окремо, тому що це окремий клас колонійств. От. Ну, мабуть, це все, що я хотів би по азоту проговорити, на чому детальніше зупинитися. Там, звичайно, дуже всього багато. І воно, звичайно ж, по кожному з цих підрозділів можна дуже багато говорити. Але, по-перше, для цього і у вас існує ще спецкурси по хімії гетероциклів. У нас є такий базовий курс. Якось так. Реакції з електрофілами по азоту, думаю, зрозуміло. Тепер давайте продовжить хтось ще, можливо, Влад, наприклад, про реакції з електрофілами по ядру тепер уже. Зрозуміло, що там N-нітрування, N-сульфування, але, в принципі, ж є і N-галогенування. Але чи є ж методи утворення і по ядру протопохідних? Що тут? Ну, в нас... стосовно електрофільного заміщення полукарбону, в нас нітроген він буде дестабілізувати стан, особливо, і тому у нас буде заміщення відбуватися в саме мезоположення. Чесно кажучи, ніколи особливо не чув, щоб його називали мезоположенням. Мабуть, це мається на увазі бета-положення або третє положення. Це да. Щоб мезо? Ніколи. Мета, до речі, неправильно використовувати. Ортометапара для піридину використовувати неправильно, запам'ятайте це. Хоча так всі кажуть, але це неправильно. Правильно альфа, бета, гамма або друге, третє, четверте. Ну, тобто, так. А якщо в нас додається, наприклад, використовується N-оксид, тоді в нас буде відбуватися заміщення в пара положення до... І частково в четверте, і частково в друге. В четверте, і частково в друге. Так, є таке діло, згоден, дійсно так і є. Взагалі, якщо ми вводимо донорний замісник в будь-яке положення, то... У нас буде... Ну, тут треба розглядати, тут же в нас може бути согласоване і несогласоване орієнтування. Орієнтація, не орієнтування. Орієнтація. Понятно, на місцевості. Ну, в яких положеннях у нас узгоджена орієнтація донорного замісника? Ну, якщо в нас донорний замісник виходить... В третьому. Ні. Виходить, що в четвертому, наприклад, положенні в нас тоді буде третє положення узгоджено. Згоден, а якщо в другому? А якщо в другому буде тоді в. Зараз. Ну, якщо в другому, то теж буде в третє положення. Ну, переважно, в залежності від все-таки сторічного розміру, звичайно, електрофілу, але переважно все-таки, мабуть, буде основним продуктом не в третє положення, а... А в п'яте? П'яте. Ну, так само, як і ортопара орієнтація в випадку бензолу. От. В принципі, так, для донорних замісників зберігається правило, от, ортопараорієнтантами вони є. Причому N-оксид, насправді, це замісник O- в першому положенні піридину. Він теж зберігає цю властивість, по суті справи, ортопараорієнтанту. От. Ну і там, в принципі, все легко малюється, звичайно, з резонансними структурами цими всіми, які там потрібні. От. Причому гідроксигрупа в кетонній своїй формі, вона теж ці властивості зберігає. От. Там резонансна структура малюється досить легко цвітарйонна. От, і ми цілком можемо в друге, тобто в третє, п'яте положення, якщо це альфа-піридон, або в
в третє положення, якщо це гамма-піридон, проводити реакцію електрофільного заміщення набагато легше. Ну і в принципі, дійсно, ці реакції от вже для таких функціоналізованих похідних, вони широко використовуються як електрофільне заміщення. Для самого піридину так, там виходи не надто великі, або умови високі, або і те складні, або і те інше. Але в принципі класичні три реакції – сульфування, бромування і нітрування – для піридину в третє положення, в бета-положення відходить. От бромом, здається, навіть там виход не такий низький, взагалі кажучи. Щодо бензопохідних, давайте послухаємо, що з цього приводу скаже Андрій. Ну, до речі, по основності бензопохідні, що з ними? Вони, я так розумію, більш основні, ніж просто піридини. З якого дива? За рахунок донорних замістників. Можливо, я помиляюся. А що в ньому донорного в бензольному кільці? Бензольний кільце. Ладно, я не буду дурниці казати, тоді менш основне, ніж звичайний піридин. А хто менш основний? Ізохінолін чи ізохінолін? Серед цих двох я вважаю, що менш основним буде хінолін. Попав. Там різниця невелика, ППК. От. Там не такий прикол, як в аніліні, там не працює, то в порівнянні з звичайним аміном. Ну, типу, додаємо ще одне бензольне кільце, тому що пара там вже не бере участь у спрямленні з бензольним кільцем. Але електронні ефекти інші працюють, і в принципі дійсно трошки зменшується ПК, але зовсім незначно. Але коли у нас пара знаходиться в альфа-положенні, ну, тобто хінолін, то через історичний вплив протону, який знаходиться в переположенні, ну там от збоку в восьмому положенні, от, то там через це у нас основність трошечки нижча, от, в хінолінії, ніж в ізохінолінії. Це правда. Окей. Ну це я насправді не про це тебе хотів попитати, я хотів про електрофільне заміщення в ядро поговорити з тобою, з цими гетероциклами. Да. Ну, давай розповідай. От в випадку хінолінів і ізохінолінів значно легше проходить реакція електрофільного заміщення саме по бензольному кільцю. Легше, але по бензольному кільцю, так. Куди саме? В п'яте та восьме положення для хінолінів приблизно 50 на 50, а для ізохінолінів переважно в п'яте положення. Ну, кажуть, що сульфування переважно йде в восьме положення. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? З розміром групи? Так навпаки, там погано, наче повинно бути. Через координацію з цим електронною парою. Так. У нас спочатку утворюється комплекс хінолінусі-3, а потім він перегруповується в восьме положення, тому в основному восьме. Там. А от з нітруванням там не настільки там цей комплекс ефективний, тому там суміш один до одного приблизно майже. Ну, там, здається, не один до одного, але неважливо. В порівняних кількостях утворюються похідні. Згоден. В ізохінолінії. Що? Ну, в ізохінолінії так само можна в п'яте та восьме положення проводити електрофільне заміщення. От. Ну, ми ж це вже обговорили. А, ну так, да, точно, я пропустив. Що нітрування, я так розумію, переважно йде в п'яте, а сульфування ви сказали, що восьме. Хінолінії. А от в ізохінолінії там теж суміш. Окей. Щодо електрофільного заміщення по ядру в гетероциклічне ядро в цих системах, що відомо? І яким чином, і за рахунок чого? Ну, я так розумію, що особа не відрізняється від звичайного піридину електрофільне заміщення. Ну, не зовсім це так. Можливо, хтось хоче виправити. Ну, воно можливо, в принципі, тільки в третє положення, тому що п'яте і так вже заміщено. Не в цьому справа. Хто щось може сказати з цього приводу? Хто? Почитали про це уважніше.
Можна сказати про реакцію бромування в ізохінуріні. Воно йде в четверте положення. Це пов'язано з тим, що спочатку у нас це відбувається в кислих умовах все, і через це спочатку протонується ізохінурін, потім у нас утворюється, ну, бром-мінус атакує імінний зв'язок, і потім за пушпульним механізмом ми маємо якби такий енамін, який атакує бром. От. І ну, потім вже знову йде цей. Тобто, по факту, реакція відбувається в протонованій формі ізохінуріну через нуклеофільне приєднання, фактично. Так, так. Це пов'язано з тим, що у нас ароматичність все-таки перединового кільця не така висока, як в передині, і тут такі реакції стають можливими вже приєднання кільця. От тут для хінеліну це теж є, насправді. От, просто там третє положення йде реакція в кінці кінців, а тут, ну, але ідея дуже схожа, так. От, окей, а в принципі галогенування в кислих умовах можливе в ядро. Якщо робити по Фріделю Кравцу, то, звичайно ж, воно піде тоді так само, як і нітрування, сульфування, зрозуміло. Окей, добре, є таке діло. Ну, донорні акцепторні замісники коментувати теж не буду, тому що зрозуміло, що впливають. Так само, як і не всюди там так просто і очевидно, звичайно, але просто треба резонансні структури грамотно помалювати, і все тоді намалюється. Окей, давайте проговоримо тепер наступний тип реакції. Це, мабуть, пора поговорити про нуклеофільне заміщення. От. Ну, тут все тривіально, але все ж таки пару слів, Сергій, можливо. Нуклеофільне заміщення, навпаки, йде, зазвичай, по пірединному, ну, циклу в хіноліні і ізохіноліні через те, що воно більш збітне, там більше 7+. І в ізохіноліні, там, якщо літіруємо, то йде в перше положення, в хіноліні – в друге. Давай не про літіювання. Літіювання – це окрема тема для розмови. Давай про це саме, про нуклеофільне заміщення, ну, звичайних нуклеофурів. Алогенів. Що тут? Типу, як галогени атакують? Ще раз? Як галогени атакують, мається на увазі? Ні. Як галогенідні вихідні перединної хіноліну і ізохіноліну, в яких положеннях реакції йде найлегше, в яких найважче, якось. Що тут можна розуміти? Не зрозумів. Типу, якщо у нас вже бром є в молекулі, як після цього йти мають реакцію? У нас є, наприклад, 2-хлорпіридин, 3-хлорпіридин, 4-хлорпіридин. Ну і так само хіноліни і ізохіноліни. В яких положеннях ці реакції йдуть найлегше? В яких найважче? Ну, як і просто в передині ортопараорієнтант, то, мабуть, буде йти заміщення в друге положення, якщо в хінолінії. Нуклеофільне заміщення, ще раз. Ортопараорієнтант термін використовується для електрофільного Оля. Ну, якщо говорити про піридин, то найкраще відбувається в альфа і гамма положенні, ну і найкраще відхідною групою є фтор. Якщо про бета положення говорити, то там йде за іншим механізмом, за утворенням бензину, і тоді утворюється типу дві похідних 50-50. Це якщо робити в тих умовах, які хариновий механізм реалізується, тобто сильна основа і так далі, оце все. От. Але так, альфа-гамма положення, ні, третє положення, бета-положення теж можливо, якщо ми десь акцептор поставимо додатково, але просто воно менше ефективно, ніж в альфа- і гамма-положення. Така дія. От. Ну, причини зрозумілі, я сподіваюсь. Які причини? Через стабілізацію перехідного стану,
що в нас мінус може делокалізуватися на нітрогені. Ну так, да, власне кажучи, ми малюємо те ж саме, що ми малювали з вами три колоковими назад для нуклеофільного заміщення в ароматичному ядрі, звичайно. От. Ну і побачите дійсно, що по суті справи атом азоту в піридиновому кільці, він по електронній властивості має таку саму силу електронну, приблизно як одна нітрогрупа. І в принципі стабілізує він комплекси Мезенгеймера оці таким самим чином. Ну, фактично, для бензолу це було в орто- і параположеннях галогени найлегше заміщується. Передині ми просто слова орто- і пара не використовуємо, але сенс той самий, альфа і гамма вилучення щодо азоту. Найбільш активовані. А якщо порівнювати альфа і гамма, то хто більш активований, альфа чи гамма? Гамма більше. Гамма трошечки більш активована, абсолютно правильно. Для піридину там різниця не настільки висока. От, тобто селективності, там, наприклад, якщо взяти 2,4-дихлорпіридин, то все-таки будуть суміші. От, але переважає дійсно атака по гамма положення трошечки. От. Ну, через те, що там структура у нас виходить парахіноїдна, якщо намалювати для цього самого, для комплексу Мезенгеймера, а в другому положенні ортохіноїдна, а парахіноїдні структури вигідніші, ніж ортохіноїдні, стабільніші. От. Якось так. В хіноліні в таких положеннях найактивніший галоген. В другому четвертому. Першому це азот. В другому та четвертому. Я про ізохінолін подумав. А в ізохінолінні дійсно у нас є варіант перше, третє, четверте. Найактивніше. Дійсно. Перше. Перше, потім. Четверте, потім третє. Потім третє, потім четверте. Саме так. Тому що четверте положення, це ж бета-положення до азоту. Воно нічим не стабілізовано. Третє положення, чому гірше, ніж перше? Воно ж обидва альфа-положення щодо азоту. Через резонансні структури, які утворюються під час, ну, коли приєднується нуклеофіл, у нас, якщо він до третього положення, то там виходить, як це пис. Ну, подвійні зв'язки, вони не ланцюгом йдуть, а розвітлені, якщо до. Насправді там можна це простіше словами виразити. От. В першому положенні там можна намалювати дві структури, які не зачіпають оце бензольне кільце. А в третьому – лише одну. І для подальшої стабілізації обов'язково нам треба порушувати ароматичність. От в цьому проблема основна. От. І, власне кажучи, саме тому в ізохінолінії перше положення реагує так само навіть швидше, ніж в піридині в другому положенні. Краще, тому що ароматичність загальна системи нижча. А от в третьому положенні ускладнена реакційна здатність. І фактично вони там не реагують нормально. От. Якщо потрібно провести реакцію заміщення в третьому положенні піридину, наприклад, в третьому положенні хіноліну, в третьому чи четвертому положенні ізохіноліну, от, який підхід тут рекомендують використовувати? Потрібно ввести групу акцепторну для того, щоб вона могла стабілізувати. А якщо нам треба саме таку сполуку? З акцептором це ж буде інша сполука. Взяти дуже сильну основу або літій сполуки, ну, метал літієвої сполуки. Чи, ну, як... Органіка, вона дасть електрофільне заміщення, а не нуклеофільне. Ми хочемо замістити такий там галоген, у нас нехай буде будь-який галоген, який ми хочемо в цьому положенні. Нам треба замістити, наприклад, на морфолін, наприклад. Як це зробити? Скоріше за все, це буде робитися через ариновий механізм. Типу... А якийсь нормальний метод є не через ариновий? А є ще така штука, типу, що беруть, наприклад, калій-йодид. І, типу, це краща відхідна група, вона замінюється там. Ну, але краще, вона для СНРИЛ краще. Для СНРИЛ вона гірша.
А третє положення до СНРЛ у нас не активоване. Ну так, да, Володимир, ми з думку вже виказали. Висловив ФО. Ключову, яку тут треба використовувати. Треба використовувати метал-каталізовані реакції. Точніше, паладій-каталізовані реакції. Точніше, в випадку саме трибромпіридину з морфоліном, що це за реакція? Сузукі Міяури? Це Бухвальда Хартвіга. Це якраз Бухвальда Хартвіга. А от якщо треба зробити там з фенілбороновою кислотою, оце вже, якщо треба це зробити каплінг, це вже буде на Сузукі Міяури. І, в принципі, каплінги працюють добре у всіх положеннях піридину, і в третьому положенні, в тому числі, якщо в третьому положенні який галоген знаходиться? Бром. Бром або йод. Ну, бром, в принципі, доступніше, як правило, ніж йод, тому бром. В другому положенні в каплінги і хлор добре вступає, і в четвертому. Він там активований азотом додатково. Якось так. Тому якщо вам треба зробити нуклеофільне заміщення в неактивованому положенні піридин, то каплінги є відповіддю на це питання. Насправді, і в другому, четвертому положенні, якщо це хлор звичайний чи бром, тобто не фтор, то арелювання йде ж достатньо повільно, і якщо амін поганенький, тобто не дуже нуклеофільний, аніліни який-небудь, то все одно треба використовувати каплінги, навіть там. Але додатковий акцептор це питання може вирішити. Але, в принципі, через каплінги, ви бачите, можна на будь-яке положення на площині заміщення розширити. Ну, просто зі всіх механізмів, які ми з вами вчили про нуклеофільне заміщення, я ж в кінці такі підсумки робив, що є два нормальних для практичного використання. Це СНРИЛ, коли воно працює, і каплінги. Коли не працює СНР. Ну, якось так. Якось так. Ну, в принципі, думаю, що надалі про нуклеофільне заміщення, сподіваюсь, буде простіше. От. Там є приклади реакцій, де в нас водень заміщується, але ми їх розглядали при нуклеофільному заміщенні. Що це за реакції? Описаного, ну, коли ми маємо якийсь окисник в системі, і в нас заміщується водень, і він формально відновлює цей окисник. Ні, ну не обов'язково там окисник потрібен. Іноді просто водень виділяється в вигляді H2. Що це за реакція? Ну, наприклад, піридин з натрію H2. Що це за реакція, хто знає? Реакція Чичибабіна. Чичибабіна реакція, так. Да. Є таке перетворення. В альфа-положення виключно йде, в піридині, в хінолініні, в ізохінолініні, в перше положення. От, досить ефективно. І, в принципі, там водень виділяється самодовільно в цих системах саме. От, це вже в діазинах треба доокиснювати. А тут, в принципі, більш-менш нормально. Не потрібно додатково. Ну, це реакції, понятно, що ніхто на сьогодні не робить, тому що всі ці аміни найпростіші доступні. А умови реакції настільки жорсткі і настільки неприємно з цим амідом працювати, що краще щось інше обрати, якийсь інший метод, ніж реакція Чичибабіна. Але для синтезу 2-амінопіридину, здається, промислово він навіть такий є, якщо я не помиляюсь, можу брехати. От. Окей. Ну, ще там є реакція з Калі-OH. Хтось писав, навіть чомусь зараз ніхто не каже. От. При високих температурах піридин, хінолін, особливо точніше ізохінолін, піридин ні, здається, от, можуть, а може і піридин також не пам'ятаю, можуть реагувати і окиснюватися потім далі в піридон. Ну, це такі промислові методики, тобто в лабораторії так не роблять, як правило. Окей. З цим будемо вважати, розібралися. Заміщення водню, заміщення галогенів через нуклеофільні. Наступне питання – це реакція з металоорганічними реагентами. Металюючими реагентами, не металоорганічними, металюючими реагентами. Кого? Може, Віталій хоче з нами поговорити на цю тему? Віталій, ти з нами? З вами. Кажи. Що ти про ліквідування піридину можеш розповісти? Піридинів? Чи про спроби ліквідування піридинів, можливо?
Ні. Ні? Не хочеш? Шкода. А Ярослав що з цього приводу думає? Ярослав є живий з нами. Скоропостіжно покинув нас. Ох, ось ці звільняття. Ваня, давай. Іван. Помощь зала. Ніхто не знає нічого про лікування під нами. Я можу трошки розказати. Ну, давайте. Давай. Ну, переважно воно йде, ну, як не переважно, воно йде в друге, ну, коротше, в альфа-положення до нітрогену. Це не зовсім так. Давайте, Ольга, спочатку, якщо скажеш щось, потім все Євгенію дам можливість висловитися. Ну, найбільше ці реакції проводять із різними галоген-похідними, де утворюється літієва соль, а потім цю літієву сіль замінюють. Давай почекайте з цього місця, давай подробніше. Металювання галогенідів піридинового ряду. Під дією якого реагенту відбувається заміна галогену на літій? Ну, здебільшого з найсильніших – це бутиллітій, N-бутиллітій. Це обов'язково металоорганічна сполука. Бутиллітій, ну, як правило, дійсно N-бутиллітій звичайний. От, заміна галогену на літій найкраще дійсно робити цим методом, це правда. От, якщо, ну, не найкраще, але один з найкращих методів і один з варіантів цього, як це робити. От, утворюється піридин літій відповідний і що ще? Ну, а потім можна робити з нього майже все. Крім піридин літій, що утворюється ще в реакційній суміші? Ну, і бутан. Ні, не бутан. Утворюється, ну, каже. Бромбутан. Бутилбромід утворюється. Бутилбромід утворюється, абсолютно правильно. Ну, це може бути проблемою просто при деяких реакціях з деякими електрофілами. Так, да, тому використовують два еквіваленти металоорганічної сполуки, щоб нейтралізувати цей бромбутан. Бутиллітієм це не настільки ефективно, тут краще взяти який-небудь трек бутиллітії з цією метою, тоді вже, якщо так. Ну ок, зрозуміло, ідея основна така, що ми галоген міняємо на літій. Піридин реагує з бутиллітієм, просто піридин. Це аж начебто, це аж зв'язку очікувати металювання. Да, реагує, тільки там ще додають, окрім бутиллітієв, літієві солі. Бутиллітієві солі. Я не знаю, як там це називати. Там додають деякі комплекси, щоб... Ну, якщо ми просто візьмемо бутиллітій, то реакція літіювання піде по атому азоту. Ну, я би не назвав це реакцією літіювання по атому азоту. Я б це назвав інакше, тим, чим воно є насправді. Що відбувається при реакції піридину з бутиллітієм все-таки? Основний продукт. Ну, буде... Приєднуватися на саме бутил. Ну, оце, мабуть, основне. А то, що там N-літій плюс, як наслідок цього, ну, це, звичайно, важливо, але я би не назвав це літіюванням по азоту. Я б назвав це приєднанням до піридинового, до подвійного зв'язка CN, нуклеофілу. Оце тут основне. Дійсно, піридин з металоорганічними сполуками схильний вступати саме в реакції приєднання, а не в реакції металювання. Ми побачимо, що це не для всіх гетероциклів так, але для азинів воно так. І тому металювання пряме азинів металоорганічними реагентами типу бутиллітію, ну, воно є як мінімум ускладненим. Там є варіанти, як це зробити. Там, от, наприклад, робиться комплекс гексавтороацетоном піридину, і потім металюється в альфа-положення цей комплекс. Наприклад, такий варіант є. От. Ну, або вводиться в піридин якась направляюча група, і тоді він літіюється нормально. От. І в тому числі. А є ще один варіант, це додати халатуючі агенти, такі як 1-2 алкіловані аміноспирти. От. Ну, здається, з простим піридином я не впевнений, що це все одно спрацьовує, адже це підвищує цей сам. Але якщо є направляючі групи, то так. Да.
то так, да, тоді проблем таких немає. От. Ну, ще в нас є лікуючий агент, це ЛДА, власне кажучи, дуже важливий. Що про нього можна розповісти? Ну, він літіює в альфа-положенні до піридину. Ну, насправді, якщо є хоч одна, хоч слабенька направляюча група, от, то тоді вона буде визначати напрямок літіювання в першу чергу. Ну, наприклад, якщо ви візьмете два бромпіридин і спробуєте ЛДА його саме літіювати. Якщо це ми будемо мати бромпіридин, то він буде відбуватися ортолітіювання до галогену. Правильно, і третє положення піридину фактично йде реакція. А не азот визначає напрямок, я от що маю на увазі. Тобто не в шосте положення, а в третє. Два бромпіридин літіюється. Ну так, да, ця літій органічна похідна доволі нестійка, але тим не менш з якимись електрофілами типу карбонільних сполук її перехватити можна, в принципі. А, до речі, ще там я мені не сподобалося, але я зараз не сказав, коли Оля казала, що утворюються літієві солі при літіюванні. Літіоорганічні сполуки – це не солі. Це металоорганічні сполуки, в них ковалентний зв'язок. Якось так. Ну, добре, тут можна поглиблюватися дуже сильно в металювання подальше. Там дуже багато тонкощів в цій галузі. От. Ми цього робити знову ж таки більше не будемо. Ідея основна зрозуміла, що з галогенопіридинами, в принципі, R-літієві похідні, тобто літіоорганічні сполуки, це, в принципі, один з основних методів. Без відсутності, тобто CH-металювання бутиллітієм ускладнене. ЛДА, в принципі, через приєднання з ЛДА, в принципі, якщо є направляюча група, то реакція відбувається щодо цієї направляючої групи нормально. Більш-менш. Якось так. Окей. З цим будемо вважати розібралися теж. Поїхали далі. Радикальні реакції піридину. Що тут відомо? Ну, радикали утворюються за допомогою є система тредбутил-СОХ, аргентом-нітрат, до якого потім додають аїбн, і у нас генерується, якщо до піридин, ну, якщо додати туди піридин, то буде утворюватися радикал в альфа-положенні до нітрогену. Ну, ця реакція, вона теж імена, вона називається реакція, хто знає, як називається, не знає. Ні? Це реакція Мініші називається. От. Знову ж там з транслітерацією є проблеми. Мініші чи Мініссе. Мініші здається коректніше. От. Ідея дійсно в тому, що протоновані, правда, піридини, от, потрібно кватернізувати його все-таки, взаємодіють з радикалами, які генеруються от в таких умовах, як писав Володимир. Ну, там, правда, здається, не АБН, як правило, береться, а щось типу персульфату калію. Тобто там окисник бажано. От. Там окисник бажано. Ну, тобто срібло одновалентне там, ну, з пероксидом дає двовалентний, чи це фактично у нас декарбоксилювання відбувається карбонової кислоти. Не обов'язково тредбутил, але тредбутил просто найстабільніший радикал фактично у нас, але інші карбонові кислоти це теж дають. Ну і інші методи генерування радикалів теж будуть давати цю реакцію, тобто в альфа-положення у нас дійсно радикал вступає доволі ефективно цим методом. Ще до інших методів утворення радикалів. Ну, це не прямо утворення радикалу, але натрієва міоціда є аніон-радикал, і також нікель-РНА дозволяє отримувати радикали, альфа-радикали піридину для його наступної дімеризації. Є така реакція окисневого відновлення, яку можна так назвати, тому що піридил утворюється з піридину при взаємодії, начебто з нікелем РНА, там, в принципі, окисником потім кисень виступає. От. Але то окреме питання дійсно. Як бачите, радикальні реакції є, вони, в принципі, до речі, в останні там, років 10 популярності набирають. От. Ті ж самі реакції типу Мініші. Ну, з Мініші проблема в тому, що вона не селективна, недостатньо селективна, і якщо там є варіанти альфа-гамма-заміщення, от, то, власне кажучи, воно може конкурувати. Тому лише піридини, які там
правильно замкнуті непотрібні положення, і хіноліни працюють добре в цих методах. Ну, наприклад, 4-метилхінолін, наприклад, буде в друге положення дуже гарно. Радикал вводиться, тут проблем немає, або 4-галогенохінолін навіть. 4-ціанопіридин теж. 4-ціанопіридин аналогічно, так, заводимо. Ну, тобто заткнути одне з попередніх положень, в принципі, як вирішення цієї проблеми. Ну, добре, радикальні процеси – це цікаво, але давайте перейдемо до більш земних процесів. Реакції відновлення. Що тут можна розповісти? Давайте послухаємо. Точно говорив Вадим, здається. Ну, відновлення можна проводити в H2 на платіні, і тоді відновлюється повністю кільце. Ну, давай про це поговоримо більш детально. Дійсно, каталітичне гідрування піридину обов'язково на платині. Платина, в принципі, такий один з дорогих каталізаторів. В принципі, це можна робити і на інших каталізаторах. От. Якщо порівнювати з гідруванням, наприклад, два такі модельні об'єкти візьмемо – бензолу і подвійного зв'язку в етилені, наприклад, то піридин, що тут? Наскільки легко гідрується? Я не знаю. Ну, точно легше, ніж бензол. Ну, він гідрується складніше. Легше, ніж етилен, але складніше, ніж бензол. Навпаки. Тому що бензол у нас дуже важко гідрується. Етилен гідрується при атмосферному тиску, фактично. Я перевернув. Так, я про що я кажу. От. Тобто піридин, він є менш ароматичним дійсно, ніж бензол, гідрується легше. В лабораторних умовах гідрування бензолу насправді вважається реакцією, яка там на звичайних каталізаторах, які в нас є, близька до нездійснення. Хоча іноді здійснюється. От. Іноді здійснюється, коли воно не хочеться. От. Але є там винятки, звичайно, на фенолах, наприклад, ця реакція більш поширена. От. Іноді гідрується дійсно на дуже якихось бувають активні форми каталізатора, що бензил замість того, щоб знятися, відгідровується до циклогексану, такі бувають загадкові історії. Але переважно, в принципі, от піридини якраз, вони легко гідровані гідроцикли, вони відносно легко, я так умовити. Якщо вони є, то, в принципі, їх відновити порівняно легко. Але, звичайно ж, важче, ніж звичайний подвійний зв'язок. От. Вони гідруються. І, в принципі, в дуже м'яких умовах на отруєних каталізаторах подвійний зв'язок присутності піридину відновити теоретично можна. Теоретично. От. Треба пам'ятати, що якщо говорити про похідні піридину, то тут виникають певні проблеми. Про подвійний зв'язок було сказано, але в нас є ще багато інших функціональних груп, які в каталітичному гідруванні можуть зніматися. Ну, зокрема, у вас там були приклади в багатьох, де були галогени. Як правило, галогени гідруються в першу чергу, а потім вже піридин. Ну, не завжди вдається зняти галоген так, щоб не відновити піридин при цьому. Тут від галогену залежить, але багато хто зробив цю помилку, що залишив галоген. Там насправді є методики, де на якихось дуже загадкових каталізаторах, коли його зберігають, але в звичайних умовах це фактично не реалізовано, навіть фтор відгідровується, в принципі, досить часто в таких умовах. Хоча приклади відновлення збереження фтору є. Друга проблема, яка в багатьох була при відновленні, якщо у вас в альфа-положенні знаходиться аміногрупа, наприклад, галогени, до речі, теж, але в першу чергу аміногрупа, то продуктом гідрування стає аміналь. Аміналь, в принципі, сполука нестійка відносно. NH, принаймні, NH2, вона легко або гідрується далі, або розкривається і гідрується далі. От. Тому, як правило, з такими об'єктами виникають проблеми, що виникають суміші. От. І тому гідрування не йде. В третьому і в четвертому положенні вже аміногрупа не заважається. Тут, в принципі, 3 амінопіперидин, 4 амінопіперидин можна утворити нормально. Піридони, що тут?
Альфа і гамма тетони. Відновлюються подвійні зв'язки до просто карбоксиль, ну, до амінокарбонільних сполук. Ну, в випадку альфа-піридон у нас утворюється практично гідрований піперидон, це амідциклічний лактам. Ну, от. А в випадку, якщо у нас 4 піперидон був, то, в принципі, яка-то група там теж може умови гідрування відновитися, і швидше за все це зростається, якщо гідрувати. От. Ну, звичайно, там можна, мабуть, підібрати умови, де це зупиниться, але то таке. Окей, з гідруванням, в принципі, зрозуміло. Щодо хіноліну, ізохіноліну, що тут? Можна сказати про те, що в хіноліні і ізохіноліні є методи, ну, вони також гідруються, але є цікаві методики на те, коли ми можемо селективно відновити, ну, піридинові кільце, і коли ми можемо відновити бензольне кільце. Ну, ми можемо селективно відновити бензольне кільце у присутності H-хлор, тому що ми кватернізуємо формально піридин, і це не дозволяє чомусь його гідрувати. Ну, там не чомусь, там проблеми, там пояснення відносно простіше, тому що сильно поляризовані зв'язки гідруються каталітично гірше, ніж неполяризовані. От, як правило. Тому, власне кажучи, наприклад, спряжені алкени гідруються трошки важче, ніж, ну, я маю увазі спряжені з акцептором Міхаеля, ніж звичайний алкен, наприклад, чи щось таке. От, але, ну, в принципі, чесно кажучи, це в підручнику дійсно написано таке. От, я не впевнений, що дійсно хтось це на практиці відтворював, от, з тих, з ким мені доводилося спілкуватися. Мені здається, що там або ви відновлюєте піридин, або відновлюєте все. От, якось так воно працює. Ну, але пишуть в підручнику, що можна зупинити саме на відновленні бензольного кільця, дійсно, приклад, начебто такий є. Мабуть, що якщо каталізатор такий, як треба, такої, як треба якості, і умови контрольовані, то можливо, це правда. Окей. Окей. Відновлення азинів гідридними відновниками. Що тут? А тут все набагато веселіше, тому що, наприклад, ну, по-перше, це якраз є принципові відмінністю гетеро, ну, піридину від бензолу, тому що бензол не відновлюється лагом. Коли, наприклад, піридин можна відновити до 1-2 дегідропіридину лагом, і це цікаво, тому що якби ми отримуємо не повністю відновлену систему, але можна, наприклад, повністю відновити піридинове кільце завдяки триетилборату літію. Триетил борогідриду літію. Отак. Також такі відновники, які не повністю відновлюються, можна назвати селани з каталітичними кількостями таких солей, як титан, метил двічі, циклопентил двічі. От. Ні, ну це вже всяка екзотика. Давайте розберемося з звичайними боргідридами і алюмогідридами. От, що тут? Боргідрид натрію в присутності піридину все-таки можна використовувати? Можна. Цепово можна, так. Да. Хоча є приклади, особливо з хінолінами, коли відновлення ядра таки відбувається при нагріванні. От, але принципово можна. З лагом, дійсно, тут ідея, насправді, утворення цих всіх дегідропіридинів і цього всього, що пишуть в книжках, ви розумієте, насправді, що це швидше та проблема, яка заважає вам працювати з цим класом сполук, коли у вас є інші функціональні групи, які ви можете відновити, хочете, точніше, відновити. Ну, наприклад, в хіноліні відновити карбонову кислоту лагом, це може бути проблемою через відновлення хіноліну. От. Тобто це та реакція, яку ви не хотіли б мати насправді. Чому? Тому що, ну, дегідропохідні, вони відносно нестійкі, насправді. От. Це по-перше. По-друге, вони утворюються неселективно. Ну і коротше, це швидше небажана реакція, яка може спостерігатися. Щось селективне є в цій галузі? Щось препаративне? Селективне в плані відновлювання, ну, що відновлює? Гідридний відновник, відновлення похідних піридинів, піридину корисне використання якесь таке. Можливе тут корисне використання, мабуть, тавтологія на пофіг? Я не скажу вам. Хтось?
Ну, добре, тоді я скажу. Четвертинні перединіїві солі, ну, от, відновлюються боргідридом натрію порівняно легко. При цьому залишається невідновленим замість подвійний зв'язок, який напроти азоту, третє-четверте положення. Це селективний метод. От. Тобто у нас утворюється тетрагідропіротин? Ну так, да. Ну так, да. Ну да. Тетрагідропіротин утворюється. От. В принципі, це препаративний метод одержання таких ненасичених, частково ненасичених піперидинів. От, якщо так їх можна назвати. Більше того, якщо ви візьмете в якості алкілюючої групи бензил, наприклад, який-небудь, то ви потім його можете селективно зняти. От. Ну, наприклад, через є там реакція квотернізації, потім зняття бензилу, а є варіант, коли знімається, коли там ви проведете якісь перетворення по подвійному зв'язку, а потім вже будете робити зняття бензилу. Ну, тобто це може бути корисно теж для утворення таких частково гідрованих систем. Добре. Пишу і продовжимо. Добре, про відновлення, ну, мабуть, це теж, знову ж таки, достатньо. Про окиснення, що тут можна сказати? Давайте поговоримо про такі більш класичні окисники, тому що всяку екзотику є. От, але таке. Давайте всякі перманганати, біхромати. Що тут корисно є? Можна окиснювати бензольно-кальцову хінолінію до дикислоти або діальдегіду. Якщо перманганат там отримує дикислоту в другому, третьому положенні. А якщо оксидом селена, якщо я не помиляюсь, то можна альдегіди отримувати. Ну, от щоб альдегід утворити розривом бензольного кільця в хінолінії чи в фізохінолінії, от такого я точно не чув, і, мабуть, це таки неможливо. От, тут варіант є окиснення селену-2, це мається на увазі яких обґрунтувань? Ми можемо за допомогою завдяки селену-2 окиснювати альфа та гамма положення, алкільні замісники в альфа та гамма положення. Ні, ланцюги в альфа положення, тобто сусідні з ядром положення, якщо вони знаходяться в альфа та гамма положенні ядра. Це правда. Тоді ми утворюємо альдегіди чи кетони. От під дією селену-2. Ну, перманганат, зрозуміло, або піхромат. Вони дійсно окиснюють руйнуюче бензольне кільце, а не піридинове. Там хтось помилково писав навпаки, здається, тому то це було некоректно. От. Дійсно, це так. Чому це так? Чому бензольне кільце легше окиснюється, ніж піридинове? Через те, що піридинове кільце, воно більш електродефіцитне? Саме так. А окисники – це, як правило, у нас за своєю природою реагенти електрофільного характеру. Тобто електрони намагаються якраз забрати. От, і, звичайно, вони його намагаються забрати там, де вони ідеї більше. Це в цьому саме. Це
Також можна ще додати випадки окислення, те, що ізохіноліни в водному основному розчині з додаванням червоної кров'яної солі ми отримуємо лактами, чи в карбонільну групу в першому положенні ізохіноліну. Так, там є і інші варіанти окислення такого і в піридині, в хіноліні. Як правило, там через еноксид це перегрупування роблять, воно простіше так, але можна так, дійсно, можна так. До альдегідів я хотів би виправити, приводить окиснення за допомогою озону і обробкою дімітилсульфідом після цього. Окей, є озонолісь дійсно до альдегідів, але це так би мовити, озонолісь ароматичних систем – це така реакція, дуже така, на грані препаративності, як то кажуть. Простіше виходити з вхідних цих, простіше виходити з похідних уже карбонових кислот чи якихось інших похідних. Ладно, добре. Добре. Що ми ще по хімічним властивостям основних систем не проговорили? Здається, це було все фактично. Нам тепер треба ще пару слів проговорити по системам, по похідним, точніше, по кожній швиденько пройтись, і на цьому, мабуть, будемо зав'язувати. Алкільні похідні, зрозуміло, ми це вже проговорили. У нас в альфа і гамма положенні особливі властивості, які з'являються, хто скаже? Підвищена CH-кислотність. Так, здатність, легка здатність депротонування тим же LDA, наприклад. По-перше, її реакції з окисниками полегшені, ми вже їх згадали. СеОНО2, зокрема, можливо, селективно 2,3-метилметилметилу піридин можна селективно зробити. Амінопохідні. Що тут особливо в них є?